вас дуже страшний проект. Чи не перший гість, який щось приємно сказав про Луганщину? Блін, така жесть. У нас гаповська країна, то воно мене вкурлювало і вихарювало завжди. Що вбиває Україну найбільше? Люди самі винні в тому, що відбувається. Україна зникає? Дум, трешняк, комуни з підсумні гітари, якась смерть, бомжі. Володимир Кохан, проект «Хащі». Добрий вечір. Добрий вечір. Так, цим підземним входом я попадаю в одну з веж. Якщо відкинути залишки закинутого табору. 100 років назад ці шахтарі. В самому центрі заповідь. Чувак живе тут собі в лісі, замутив штуку. Десь так все виглядає. Інженера по техніці безпечності. Якийсь стіл закинути, який я поки що бачу. Дивимося от на такі цікаві знахідки передати в музеї. Краса. Такий міст кам'яний арочний. І все червоне, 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 довкола навіть цей міст червоний. Я, по-перше, хочу зробити вам комплімент. У вас дуже страшний проєкт. Страшний і невимовно красивий. От, знаєте, я намагався порівняти його з музикою з якоюсь. Mm-hmm. Я вирішив, що «Хащі» — це депресів black metal українського ютюбу. Тревел-шоу здорової людини. Чи навпаки, не дуже здорове, але це вже не має значення насправді. Про що ваш проєкт? Mm-hmm. Максимально стисло. От. Про Україну без косметики. Я вже говорив багато про це разів. Mm-hmm. Це вже наче й банально звучить, наша така фраза стає, але якщо дуже коротко, так і є. Україна без косметики, без прикрас. Зазвичай, коли говорять про щось, виникає асоціативний якийсь ряд, да? Mm-hmm. Ну, відповідно, там банальний абсолютно. Грузія – це там вино, це там шашлик, це там гори, Сполучені Штати, це там, я не знаю, там класні тачки, бургери і таке інше. От виходячи з цього, але з позиції людини, яка набагато більше обізнана в цьому, опишіть Україну трьома словами. Блін, та дуже важко описати. Мені, напевно, простіше описати ту ж Грузію, Францію чи Італію, коли воно чуже, я тут приїхав, там якісь такі поверхневі і емоціональні першість і враження. Уявіть, я іноземець, вам потрібно сказати три слова про Україну, щоб його це... Ну, не зацікавило, щоб він був просто в курсі. Дикий європейський схід. Неопізнаний. Це таке дике своєрідне поле, те, що от, як і фільм зняли по... Сергію Жадану. Так. Назвалося «Дике поле», і колись у нас цей південний схід України називався «Дике поле», найвідоміше звідки козаки, якби колиска українського патріотизму, націоналізму, на якому будувалася ця українська патріотичність. Зараз, після нашої останньої подорожі, я хотів ще назвати «Дикий ліс». Це про Полісся сказати, наприклад. Це взагалі така необізнана територія, про яку мало хто що знає, вона стоїть таким великим клондайком невичерпних там знань, багатих, диких, самих неймовірних історій, крутезної природи і самих архаїчно збережених традицій і пісень на всій території, напевно, Європи, не те, що України. Ну, це для мене, так, звичайно, суб'єктивно все. Що ще таке Україна? Саме смачне пиво в Європі? Я фанат пива, для мене саме... Я прочитав, так. Ціна, якість – це просто бомба. Ну, я в Чехії мандрувався, чеське пиво. Я пробував ходити, думаю, чи я дебіл в пиві, чи мене обманювали. Німеччина, Австрія мені зайшло так там пиво, наприклад. Ну, певні теж сорти, не все. Україна, ну, потрібно знати, що купувати. Якщо ти купуєш Тетерів чи Оболонь, там, чи Арсенал за тебе, якісь, ну, звичайно, це не пиво. А якщо ти починаєш розбиратися в пиві, там, Опіля, Бердичівські, якісь лисичанські сорти пива, вау. Там за $1 можна супер. Які останні? Лисичанськ. З Луганської області. Луганськ, супер. Взагалі. Там є два взагалі пивозаводи, які я люблю. Це Кремінна. Сватове. Сватове – це моя мала батьківщина. Да, ну, і Лисичанськ. І Лисичанськ. Вони інколи є в пляшках, але вкрай рідко. Ліспі, я згадав. Душа пивоварна, здається, там саме реклама, така алкоголь. І що, та нічого страшного. І що класне луганське пиво. Я люблю, так. Я люблю такі м'які, живі сорти пива, супер, так. Це любо. Одні з кращих в Україні, так. Там ще є Мелітополь крутий, звичайно. Ну, чи не перший гість, який щось приємно сказав про Луганщину? Це нормальна тема, так? Прикольно.
Особливо про Сватове, у мене просто аж цей, аж тепло розлилося. Але один з двох регіонів України, де я ще не був особисто в житті, Луганщина. Угу. Ще Запоріжжя і Луганщина залишилися. Але вже знайомство почали, і знайомство приємне. Ну, по пиву, так. Що єднає всі місця ваших експедицій? Ну, крім того, що вони всі в Україні. Ну, напевно, те, що вони на грані вимирання або вже мертві. Ми все ж таки робимо орієнтир на це, ми їдемо туди, і нам це цікаво. А то, що говорили спочатку про проєкт, він же наслідком став нашого хобі, нашою зацікавленістю, якою ми займаємося вже більше 10 років з друзями. Ми просто до цього блукали, там, коли всі інші їхали в Карпати, там, в Крим, на море. А ми там збирали рюкзаки і шурували покинутим селами. Перед цим там в Гуглі прочитували школу. Отут мертве село, тут. Нас там звинувачували, що ми шукаємо антикваріат, хто думав. Насправді за все життя ніколи, крім двох речей, нічого не взяли. Раз щоденник взяли на Житомирщині людини, бабки, котра була покинута хата, і потім родичі знайшовся, ми йому відіслали. І колись кінця 20-х років знайшли книжку радянську, агітку, там Петлюра приїдав там свій народ, щось таке. Я це не міг не забрати. Вона думала, ну це просто шедевр такий там. У вас таке хобі було? Ви просто мандрували Україною якимись, ну, власне, хащами, так? З 2007 року десь перші рази такі вилазки, взагалі там, ми поняття не мали, що таке каремат чи спальний мішок. Там, реально торбу в руки брали, хлопці всі з села, кусок хліба, пляшку води. І пішли там кілометрів 20 на околишніх села. Якісь хати залазили, ні в кого фотіка не було. Потім десь якийсь перший телефон з'явився, що там фоткали для себе. Воно все є десь на комп'ютері зберігається. Звичайно, така якість все паршива, але це саме цінне. Ми інколи це цінуємо, так вау. Потім хлопці почали зіркалки, з'являтися, ми фоткали. Фотографії тривали до 2019 року. Це лише було в виді фотографій. І інколи, коли мені там після роботи було не впадло, я сідав і щось писав. Ми там пройшли якесь село, там те. Але це мало, там за рік 300 людей десь прочитає, ще щось. А потім якось випадково воно вистрілило якісь там. Один щось відос для себе зняли, другий, навіть не заходжу півроку, потім заходжу, дивлюсь, там 5 тисяч переглядів, хтось щось пише, вау, хлопці, неймовірно. Я такий думаю, давай заморочусь, хоча я хоч якусь саму галіму безкоштовну програму і щось там змонтую. Раз зліпив, наклав якусь убогу музичку, ще краще пішло. Нам давайте підзаморочимося ще більше. Та друг мій зацікавився, який каже, о, я вмію трохи монтувати, давай там. І почали щось. Ну, мені здається, що в кожному відео потрошки там зростаємо щось. Ну, так, щось чомусь у нас взагалі немає професійних там відео. Ну, відеомонтажерів, чи в нас ніякого журналістської освіти, нічого немає. Ми взагалі там з якби сферою, це не шоу-бізнесу, це як телепродукту, так? Ми взагалі ніколи не працювали. За винятком мого брата, який так професійний журналіст, але він почасти нам почав останній десь рік трошки півроку допомагати. Там він присутній кількох відео як оператор і на двох відео чотирьох, так. Два відео повністю його монтаж, і два чи три він нам коригував, підказував щось. А скільки от ядро вашого проєкту? У вас там багато людей. Я просто намагався якось дослідити ваш колектив в плані, ну, індивідуальному, да, там, по особистостях. Mm-hmm. Але, ну, про вас не так багато інформації, я б сказав би, насправді. Ми ж не медійні, не такі супервідомі. Да. Це формат відеоблогінгу більше, і про відеоблогерів мало хто знає, що там особливо, тим паче я не висвітлюю своє життя на публіку. І що таке хащі, тут трошки складно. У нас, напевно, є 7 чоловік, котрі приймають в цьому участь, час від часу лазять. Але ті, що безпосередньо створюють продукт, це троє максимум, двоє-троє нас коливається. Кажу, я один ще чувак Смольницького, мій друг, мій односельчанин, сусід, з яким ми з дитинства знайомі. От він монтує відео, і от від нещодавно брат мій відчув, каже, у вас є перспектива, я буду допомагати, і почав нам допомагати. Так. Але цього ми вдвох. А інші – це хлопці, які невід'ємні учасники, але як душа. От вони не пішли з нами там, вони нічого не монтують, не знімають. Ну, останній час ми там намагалися в руки дати фотіка, що стій просто як штатив, щоб дві камери потім при монтажі краще. Вони щось там намагаються, вчаться, але як такого продукту вони не роблять. Але без них одночасно хащі неможливі, тому ми пішли в похід, ну і така пустота, щось, блін. Ну, а так ми там надихаємося, ми йдемо зараз щось навалюємо, щось там розговорилися, душі оком спорю, кажу, давайте скажу на камеру, якісь емоції свої, тут виговорився на камеру. Воно раз виявилося на камеру, потім вечором забагаті. Ну, як це, сама геніальна думка, самі ці, дуже геніально це, що, напевно, подобається глядачам, що вони нас там на цитати інколи не розбирають. Вона приходить якраз під час таких компанійських, дружніх, душевних розмов там вечором біля багаття, особливо за пляшечкою домашнього вина чи підпивко.
чи десь ми там супер такої погоди, якщо їхали, прямо згадаю, ми колись ходили в Вінницькій області такої погоди. Йдеш, така туман, сирість, щось таке тебе пробираєш. Думаєш, нафіг я цим займаюся? Сиди в квартирі, типу, дома в теплі. Це ж ми не робили ще відео. Це одне з перших наших відео ми тоді зняли там про Чернівці в Вінницькій області. Угу. Там така жорстка погода була. Просто промерзли, потім хворіли, але емоції прийшли, і потім змонтували ще відео, таке класне вийшло. Тобто, а що вас об'єднує всіх? Ну, тобто, я так розумію, що сім різних людей. У кожного є робота, у кожного, напевно ж, є якийсь там свій побут і таке інше. П'ять чоловік з семи з одного села, з однієї вулиці, на 150 метрів ми разом жили. З дитинства грали в футбол. Тобто це ваша компанія? Так, з дитинства просто компанія так склалась. З ким ти на пивко, з ким там в похід пішли? А, Михайло, привіт, давай збирай шмотки, пішли. Того, кого є вільний, тим з цими зібрались. Потім ну, у нас там село в агломерації за районним центром на Хмельниччині. По суті, там потім, бо ми такі в селі Нєфор були, та й взагалі там, типу, для району центру. У нас там невеличка компанія була, нас там дуже любили, в лапках всі. Досі, напевно, зараз через хачі там вже сприйняли по-іншому. Там навіть приїжджає вже, кожен намається руку потиснути. Колись це було, а патлаті уроди, на тобі там плюхуть, вийдеш на пиво, тільки ось зараз якісь проблеми. Ну, у нас гаповська країна така. І це а ви субкультурщиками були? Я просто дивився ваші фото. Так. Ви ну, така очевидна належність до якихось субкультур. Допоки існували такі субкультури, що як такі, вони ж потім з якоїсь появою соцмереж, якщо я не помиляюсь, вони так всі розчинилися, і зараз всі стали так якимись хіпстерами, якісь непонятним, зараз там в рейвери перетворились, там інколи на контрактові зустрічаю якісь панків, там готів, це таке щось, типу, думаю, чувак, якому ти році застряг, ну щось, я не можу зрозуміти цих, ну, моментами людей. Та я бачив цих панків, такі, помогіть панкам на бухло, ну, та, щось, типу, оце все. Коли мені було 16, мене це впирало, я приїжджав постійно в Одесу, тому що там десь це все підчіпив, у мене мама з Одеси, батько з Хмельниччини, я левову частку життя прожив в Одесі також. Ну, з якесь дитинства це було таке в душі там Нєфор, які прикольні чуваки. Я там намагався з ними там якісь 2 гривні піду їм кину там на бухло, щоб з ними десь притусуватися, коли грають на гітарі, щось. Але потім, за те, що я люблю мрачну музику, депресивну, моментом зараз аж соромно, але то моє життя, то правда, я роки два протусувався в готичній субкультурі. А, ну я таки бачу. Вас на Фейсбуці там такі готські. Що вони є хіба? Так. Можливо, не знаю, я намагався це так видалити, потім особливо коли скачемо, буде хто сказати. Я так розумію, що можливо це просто ви затегані на фото інших персон. Я ще й побачив, да, що ви такі у вас ці Мартінс, Мартінси, да, там взагалі це коли мені було там 18-17 років, це там були фарбовані нігті, очі нафарбовані, чорне волосся, там це типу що, це типу готік там чи блек метал? Ну, щось таке готік, блек метал, ми все-таки слухали, нам це подобалось, ми так виділялись там, але так нормальна тема. Це така школа гард був насправді, тому що я ще жив, це не центр міста Одеси, де там Нєфер тусувалось на соборці, ще щось там, я жив в передмісті Одеси, околиці міста, це район 7 кілометра, там такий наркоманський індустріало-гопніки район, де я кожен вечір виходив з маршрутки і думаю, як мені біля цього базарчика проскочити, щоб хату добігти. І там типу, свист і крики позаду, я стою, там, типу, вб'ю, це було нормально взагалі. Ну, те саме було на Хмельниччині. Тут якби районний центр, тут всіх знають, значить, напевно, я тут з дитинства займався футболом багато, я постійно грав в футбол, непогано грав в футбол, мене всі по футболу там знали, невеличкий районний центр, там 7 тисяч населення. Але в них потім такий дисонанс був в голові, вони не могли зрозуміти, як цей чувак, який грав в футбол, нормально тут ходить, як патлати. Ну, що одразу там, патлати хто? Підар, ще щось там. Та, типу. А ти не можеш їм. Зараз там я почав чимось іншим займатися, вони дивляться мене на Ютубі, дивляться, знову патлати. Ні, ну класний чувак, розумієш, щось говорить. В людей переміна. Та вже патлатих в цій сфері вже достатньо багато, скажімо. Можливо. Я пам'ятаю, скажімо, ми там після готики переключилися якийсь період, був 2010-2012 рік, модні стало вперше з'явилися скачі. Супервузькі, там якісь ми венси там носили, скейтерські шузи, супервузькі штани, а всі чуваки ходили в широкі штани. Ці там у нас 5 чоловік вузьке ходили. Це взагалі було гірше за не знаю. Там Борис Моєсєєв, походу, так не страждає, як ми страждали. Нас так ганяли, там били за ці вузькі штани. А зараз підловив десь півроку тому назад поїхав на Хмельниччину туди. Якісь там весілля чи це. І дивлюсь, ми зараз, ну, переважно всі на широкому повернулися, якісь мода ж так ходить. Типу. І дивлюсь, а ці весь районний центр в скачах. В таких просто ласінах, що чуваки з таким жопом. В ласінах реально ходять. Потім думаю, блін, що ви мене ще називали геєм? Умовно, ви виглядаєте як такі. Ну зараз скейтери в широкі штани. Ходять, так, насправді. Так. Ну, що воно так все крутиться. Так. Ну, та, воно все. Ну, про вузькі штани, так. Це я був нещодавно їхав я на благословенну Херсонщину і заїхав в якесь кафе поїсти при дорозі.
От, заїхав поїсти, і там якийсь двіж, там, чи мінти, чи прокурори. І в результаті я мусив чекати там десь годину, щоб мені приготували, тому що ну, вони ж не будуть там якихось клієнтів перед такими поважними гостями. Я дивлюся, публіка вся, да, отакі пуза, такі штани затягнуті. Майки облягаючись. Майки, а як же, так. Але що тішить барсеточки, вони постійно, вони незмінні. Це якийсь сюр простенький момент. А ви хто за освітою? Колега, напевно, як я зрозумів ваш. Юрист. Ви юрист, так. Ну, ні, ну я бачу, що це там... Тільки освіта, але я це так... Це дуже складна абревіатура, тому що ви написали, де це ви вчилися. Багато під цей термін приписують юрист, але ще я розумію, що в Україні називається юристом, це... Мав щастя певний час в житті пожити в Норвегії, один час свого знайомого, і він просто якийсь там столяр і зварювальник норвезький. І я відчув цю різницю в своїй освіті, і в його, що я юрист, академію там закінчив, цю всю ганьбу. І потім, коли статистику читаєш, в Україні 800 з чимось вищих навчальних закладів, найбільше в Європі, коли їх в Німеччині 60 там з копійками. І це весь шлак, жесть, коли це штампуєш. Потім думаю, боже, який я юрист. Ні, ну я ж вчився на базі загальних знань, я витягував там, щоб стипендію просто отримати, але воно мене вкурлювало і вихарювало завжди. Я туди ходив, по суті, 7 років майже вчився. А це який виш у вас був? Я спочатку в коледжі вчився, юридично, після 9 класів, а потім заочно, це взагалі заочна українська освіта, це жесть. Ірпінська міжрегіональна фінансова юридична академія. Це фіскальні служби чи ні? Там в мене якийсь був... Чи там всіх виховують? Там, напевно, самі не розуміли, що вони вчать. Я пам'ятаю, в мене щось дипломі там було на... Факультеті в току, коротше, я зрозумів. На господарське право, типу, якийсь був ухил. Але, господи, освіта, я за 4 роки в коледжі набагато більше щось з юриспруденції вхопив, ніж потім за 3 роки цієї заочки. А там реально приїжджали мінти, яким потрібно там, типу, старліє стати капітаном. Їм потрібно диплом. Він там приїжджав, 100 баксів, там, щоб підсунув якусь коробку цукерок, і на парахніку, от, такий дурдом, блін, ти просто ходиш, думаєш, нахрін це все треба. Господарське право, так? Щось таке, так. Це в їхній інтерпретації, це що, це право господаря на першу шлюбну ніч, чи що? Я не знаю, я не хочу це інтерпретувати, але це, навіть довелось мені рік попрацювати. В юриспруденції, я звідти тікав, в державній виконавчій службі. Це просто жесті. Я ще практично заступником начальника там став. Це в якому відділі? Хмельницька область, та? Віньковецький. Це жесть. Коли я в душі нефор, я завжди хотів там. Я пам'ятаю, як це вечором виходжу на тусовку, одягаю пірсинг, там завжди вухо лише пробити. Потрібно брати, і на день одягаєшся якийсь піджачок, цей, блін, ну, цілу шпинку не своє, йдеш цим, мучаєшся. А плюс, ну, коли люди всі не твої. Тобі доводиться крутитись оці суди, прокуратура, мінти, це все виконавча, це все ще на рівні глухого району Хмельницької області. Це все гниль бюрократії за зарплату в 1050 гривень. Це така була жесть просто. Я тоді познайомився з дівчиною своєю, вона жила в Кам'янці-Подільську, мені потрібно там щовихідних хотів поїхати до неї, мені тільки на дорогу йшло 50 гривень. Ну просто система спонукає повністю до хабарництва. От, брати хабарі і потім думаєш, а як ж люди в Києві живе теж хтось той час жив на 1050 гривень. Ну добре, я жив в райцентрі разом з бабкою, вона мене харчувала, не заплатив за квартиру, абсолютно нічого не платив. Мені реально йшли кошти на поповнення мобільного телефону, на шмотки з секунда, тому що крім секунда я ніде не одягався. Блін, і випити 3-4 пляшки пива в тиждень, десь вечором. Все, 1050 нема. І вони, ти там державний виконавець, така шановна людина, якийсь чайник тобі дадуть раз у півроку. Ти такий, та йо-майо. Але досвід цікавий, щоб пройти. Ні, я шарю, я в прокуратурі 10 років відпрацював. Приблизно так само, зійшовши зі сцени, де грав там індастріал гранж і таке інше. 10 років це не рік. Ні, я 10 відпахав, да, я розумію. Ну, але я можу сказати, що в будь-якому разі прокуратурі не цікавіше працювати, ніж у виконавчій службі, тому що коли ти заходиш в виконавчу службу, вибачте мене, будь ласка, ну я знаю, що ви дивитесь, різні люди, це, але я не знаю, як ви там. Я просто нещодавно буквально стикнувся з представниками цієї служби, і я зайшов. І у мене таке відчуття, що я зайшов от на цвинтар. Там просто люди сидять, вони такі, вони просто можливо. Очі потухли. У мене всі класні був, з ким я саме працював, якось так склалось. Була молода, прикольна компанія, там, де ми працювали, у нас 5 чоловік працювало. Але що я щойно хотів сказати, щось крутилось в голові, вилетіло. Хотів сказати за цю виконавчу.
Блін, вилетів капець. Щось дуже хотів, так крутилося, десь злетіла думка моментально. Ну це ж там же бюрократія максимальна, там же оці всі там. Да, бред повно. А, я хотів сказати за прокльони, ці всі чому. Uh-huh. Я за рік роботи там рівно рік трошки більше десь пропрацював. Я, напевно, наслухався в свою адресу стільки прокльонів, як середньостатистична людина в житті не чує. Дати, нам доводилось дітей виселяти з будинку арештованого. Суд відчужує майно. Там за якісь чуваку не пощастило, він восени 2008-го десь вересні взяв доларовий кредит на столярку якусь. Просто якийсь ще нормальний кредит, то зараз там, ну, для сільської місцевості там 1080 баксів. І якщо я не помиляюсь, десь жовтий листопад, то ця фігня стала з 5 доларів до 8, і він просто там влетів все. У нього, ну, ми приїжджаємо. Ти розумієш, що це твоя робота, а люди там, ну він адекватний, бо молодий розуміє, а бабка його якась мати з боку стоїть, сільська та жінка така, а що б ви повиграли, а що ваші діти там то, там, і ти такий стоїш, та нахрін мені це треба за 1050 гривень. В один момент там, якби навіть була ця підлатка спокуса взяти якось хабаря, в тому, ну, глухому районі, на Хмельниччині, там, це абсолютно не, економічно не розвинутий. Це депресивно вимираючий регіон, там ніяких виробництв, ніяких підприємств. Тобто там, навіть якщо би хотів, то немає. Там ніхто нічого ніколи не міг взяти. Так. Там супер біднота. Ну там страшна біднота. Так. І тому воно все так, що думав, блін, хоч би 50 гривень, може хтось колись дав на якесь поповнення мобільного телефону. А де там? Тобі тільки натикав і там всі такі. Ну, у мене є така історія. Це я так само працював в районі в місті Луганськ, який був, ну, абсолютно занепалим, задовбаним, найбіднішим і таке інше. І зараз, ну не зараз, а там після початку війни, коли ватнички починають писати там різні міфи, там, мовляв, там, причетний до корупції. Думаю, ну де ж ви були раніше? Показали принаймні, де вона, та корупція там була б. Якісь джерела додаткового прибутку. А чим ви заробляєте зараз на життя? Де ви працюєте? Зараз? Останніх 5 вже місяців лише займаюся лише хащами. Я не скажу, що я ще цього заробляю, але просто вони в мене забирають дофігі ще часу. Я до цього намагався ще на двох роботах бути, але це от така була жесть. Я інколи зараз не встигаю то те, то інше. Може, в мене неправильно побудований час. Але щоб я щось з цього заробляв. Ну, я взагалі людина не підприємлива і ніколи в житті не заробляв. Я звик завжди аскетично виживати, отак якось перебиватися. І ми от зараз в об'єднанні за рахунок підтримки моєї дівчини, дружини, котра значно краще за мене заробляє, напевно, за рахунок цього живемо так і існуємо. До цього я багато, ну там довго шляху працював, багато в будівельній компанії попрацював, якраз звільнився з цієї виконавчої, втік, тому що це така божеця, і потім приїхав там в місто до неї в Кам'янці, і взагалі розумію, що я в житті нічого не вмію робити, у мене якась юридична освіта, яка нафіг нікому не потрібна. І думаю, що там з якимись, ну, з Дніфорами пересікся, вони кажуть, ну, йдемо там, поможе гіпсокартон комусь крутити. Я взагалі не знав нічого про будівництво. Пішов там, потримав щось з якимись прикольними чуваками, в татушках, якісь Дніфори, сидимо, слухаємо Pink Floyd, п'ють пивко, щось крутять гіпсокартон, такі, до вечора, вечором відходимо, мені ще 200 гривень там. Я такий, ніфіга собі, я вийшов щасливий, нічого важкого особливо не робив, мені там дали 200 гривень. А це, розумієш, одна п'ята зарплата, що місяць. Блін, на ізнос був цей виконавчий. Ми працювали там, робочий день був з 9 по 6 виконавчий, але ми вкрай рідко, коли раніше 8 йшли. Там такі остоси паперів були. Не пам'ятаю, був один момент, я не знаю, як це юридично пояснити, був Кам'янецький відділ ДВС, і вони там з якогось 2005 року просто забили болт на адмінки, переважно здаї, котрі приходили. Вони їх скидали стосом. Приїхала якась з Києва перевірка, вломили їм плотних цих і сказали, ну давайте всяким типу, провінційним лаховським райончикам, типу там Віньківці, Новоушиці, Даражня, поскидаємо там по пару, по 5 тисяч цього всього. Там, звичайно, прийшло якесь розпорядження з області, наш начальник так, виконує, слухаюсь, і нам просто в таких сміттєвих пакетах привезли це гімно. І отак поскидали. І ми сиділи ночами, це ж, ну, там ж в прокуратурі теж не знаю, що тоді був цей реєстр, та що вносити потрібно. Це все ти там, вони від руки ще нашкрябали, ти це все вручну в комп водиш. Там Кухарчук Дмитро, якийсь Залупович там на 5, а ти ще штрафи такі смішні, там 15-20 гривень. Нам його в 2011. А потім ще арештувати йому, заборонити виїжджати, так, заборонити так. Брати кредити. А потім всі ж там процедура ці виконавчі. Відіслати там в Ощадбанк, відіслати там МТБІ, відіслати туди запити, чи є в нього майно. Якщо не майно, накласти марк, блін, так. Жесть. І ти по цьому сидиш, ми сиділи вечорами, я потім один момент викупив. Там вже привезли в сміттєвому пакеті. Ніхто не рахував. Я так взяв стос. Штук, не знаю, 500, напевно, цих проваж. В сумку закинув, потім йшов в сміття десь випалив. Потім через роки 4 признався своєму начальнику. А він дуже, якби це, чесна і така сама перед собою відповідальна людина. Він такий, типу,
що ти зробив? А якби нас там спалили? Та хто спалить? Нам принесли цих сміття в мішка. А потім між колегами через якийсь час з тим, що працювали, теж пересіклася там дівчина. Каже, блін, я так само робила. Я думала, я сама. А тоді всі боялись дуже. Ну, знаєш, яка жесть відбувалася. Ну, так, я говорю, що я попав на будівництво після цього. І там просто дають живі гроші, ти слухаєш музичку. Інколи як в спортзалі попрацював фізично. А я там прийшов, я реально знав Максом, що таке молоток і цвях. Ну, там, мені казав, там, подай дрель чи перфоратор, я не знав, що це. Щось почав вчитись. А потім якось зацікаво, там прикольні люди дуже були. Напевно, за рахунок людей я так потрапив. Тому що потім якось воно змінилося, я побачив, що на будівництві дуже багато деграсів, ну, різних таких. Блін. Маргіналів соціальних таких людішок, типу, але одночасно я познайомився з дуже крутими людьми там в житті. Одним із кращих людей в моєму житті, котрі зробили в мені таке перезавантаження, мене змінили як людину. Абсолютно мої погляди на життя змінили, ставлення моє до життя в багатьох речах, за що я їм безмежно вдячний. І я думаю, після цього я лише так почав формуватися. Це потрібно було пройти цю школу. Це як Буковський казав, що у в'язниці набагато більше людей зі стилем, ніж поза нею. У нас на днях має вийти відео, ми домонтовуємо. Сьогодні воно доробляється там про Тернопільщину. Ми там зустріли дідів. Навіть не знаю, як їх правильно звати. Я хочу в відео їх, напевно, називати повстанці 70-х років. Це діти упівців переважно, ще щось. Вони від батьків слухали цю романтику, чи ненависть до Савка. І вони в 70-х роках, хлопці, які по 18, 19, 20 років максимум, одному 17 було. Вони виготовили 4 жовто-синіх прапора українських з підручних, десь якісь матеріалів, надрукували купу чи від руки написали там про прокламації, листівок. Там, що. І до 22 січня 1972 в Чорткові, в районному центрі на Тернопільщині, там залізли на адмінспоруди, там змінтовки щось, це червоні, позривали прапори, сюди повставляли жовто-сині. Перед цим розрахували, коли молодь йде з дискотеки в напрямку, вони перед ними йшли, сюди розкидали ці листівки, що молодь це читала. Молодь починала читати, а взаді, каже, просто як феноменально тоді працювали органи, одразу мусора їхали. І там якісь КГБшники, яких практично не було в Чорткові, але не звідки взяли, на другий день Чортків отак гудів і довколишні села. Там було КГБ з Москви вже, з Києва, 72-й рік, центр міста в синьо-жовтих прапорах. Так, до чого я вів, що ці діди, вони мені сказали, їм по 11 років в'язниці дали практично всім, вони відсиділи. Вони сказали, що це, напевно, все ж таки найкращі їхні роки життя, тому що вони там познайомилися з Світличним, з Левком Лук'яненком і з рядом-рядом осіб, яким вони зробили нас людьми. І каже, хто в нас? У вашій біографії на Фейсбуці, ну, те, що ви там написали про себе, написано, що ви поціновувач творчості Андруховича, Середи та Андрія Лисікова. Ох. Я знаю лише двох умовно відомих людей з ім'ям Андрій Лисіков. Це письменник, який пише про альпійські гірки, і Дельфін, російський так. Співак. Так. Про кого з них йдеться? Дельфін. Вам подобається Дельфін? Я обожнюю депресивну музику. Меланхолійну. Дельфін – це один з моїх улюблених виконавців, взагалі, який, напевно, в першу десятку війде. Старий Дельфін і нові альбоми. Щось він перегорів, напевно. Напевно, почав заробляти кошти і втратив. Може йому там щось в Криму поробили. А він в Криму виступає? Так. Його ж не пустили потім на Atlas Weekend саме через це. До речі, ніколи не був на його живому виступі. Взагалі, якщо люблю виконавців слухати так вдома в наушниках чи за комп'ютером, зрозумів, що краще не ходити, особливо на їх виступ. От з Паліндрома лише вийшов виняток, що мені зайшов виступ, вживу сподобався. Так, я колись дуже обожнював Бориса Гребінщикова і акваріум, і коли потрапив в Києві на його концерт, якось просто здулася любов абсолютно. На мене років 5 було, отак Гребінщиков крутився в плеєрі. Просто на пам'яті текст, там. А потім щось просто вух. Так само було там в середині 2006-2007 рік з Лакримозою. Угу. Теж дуже обожнював, поки не потрапив в МАУ на їхній концерт. Подивився, думаю, та щось не то, все якось воно не збило, так втік. А Дельфін, ну, нове не слухаю. Старий, я більше, напевно, навіть люблю, коли в нього був проект «Дубовий гай», там «Машини дельфіни», ще щось таке. Ну, прониклива музика моя, не знаю, чому, ну, лягається, це суб'єктивно. Це не геніальна, звичайно, музика, але тексти ці такі. Я почасти сам трохи поет, колись писав багато. Тому мені, напевно, заходить. Ритмика заходить, да? Так, так. Що вбиває Україну найбільше? Який головний фактор небезпеки? От, враховуючи все, що ви побачили. Блін, напевно, скажу таку непопулярну, річ неприємну для багатьох.
Але першу причину, як на мене, до чого я доходжу, першу причину і всього того стану, який є в Україні, наслідком всього, як би це не було жорстко, це є населення України. Люди самі винні в тому, що відбувається, в більшій все ж таки мірі. А за рахунок людської, певної міри, бездіяльності, діяльності або неправильного вибору, неправильних рішень, якоїсь бідності, тупості, тупі, бо бідні, тупі, ну, дурні, як там було. І це все закручено. І потім якийсь зібрався цей величезний кавалок снігу, якийсь накручується, воно все йде далі, страшніше, і ти дивишся, що нічого неможливо зупинити. А коли починаєш розмотувати її, щоб шукати причини до цього, все стикається до того, що свого часу народ десь був або лінивий, або пасивний, або зробив неправильний вибір, або ще якусь гадоту, і воно потім все накрутилося. Якби ми велично не хотіли це розкручувати, показувати. За такі слова, напевно, найбільше не будуть любити українські націоналісти всяких, які возвеличують там. Тому що, ну, це не популярно, але ж говорю, це суб'єктивно, я можу бути і неправий. Мені інколи... Я не думаю, що українські націоналісти... Ну, нас же не цікавить думка дебілів, давайте прямо. Нас цікавить думка людей, які думають, насправді. Чому? Тому що свідомі українські націоналісти, які... є носіями якогось певного інтелекту, вони ж розуміють об'єктивні проблеми і очевидні проблеми. Якщо людина не розуміє чогось очевидного та об'єктивного, значить вона голіє жити в якихось інших вимірах, ілюзорних. І це потім вже відбувається на цьому вимірі, як правило. Скажу таке, секрет, можливо, не секрет, до 2014 року, я взагалі з 2009 до 2014 вважався упоротим націоналістом. І, по суті, майже там був правим з такими, і Майдан мене приміняв, коли я вживу зіткнувся з багато націоналістами і розчарувався в них. І все рівно до 2019 року у мене було значно краще ставлення до націоналістів. Я жив в Кам'янці-Подільському на Хмельниччині, і ті націоналісти, котрих я знаю там, і вони досі залишились, переважно ідеї, ні люди дійсно, котрим була Україна, і я не вірив, чому з Києва всі, в Києві хейтять націоналістів. І коли я в Києві тут пересікся з російськомовними малолетками на подкатах, які реально челюсті бігають від якогось фена чи чого, весь час вони там, типу, слава Україні, там, такі на подриві, і їхня головна мета комусь просто набити там челюсть, 1488 понаписувати всюди на стінах, у них немає розуміння, в них одночасно там такі бреди там зустрічав, упаунсо, і ця каша оця вся в голові, ну, просто модно, мейнстрімно, там, 16-18, і симуляторів нанюхатись і ганяти там, типу, по Києву домах ось на геймарші там приходити бити. Що ти доказуєш, чувак? Йди всякі, не знаю, там швидко гроші торощі, котрі в кредитну кабалу втягують українців, набагато більше зла роблять. Що вони йдуть, якісь там дівчаток, лесбійок, десь на банку і ганяють, б'ють, щось таким займаються. Ну, адреналіну не вистачає. Що. І переважно якісь боксери. То, що я бачу в Києві. Але в мене дуже багато досі друзів, знайомих, якісь з правих сил, але це мої знайомства 2009 по 2014 рік. Ну, тобто це люди свідомі? Ну, так. Так, в більшій мірі так, абсолютно. Ну, тобто це не оці, про кого ви розповідаєте. Ти по праві в польотному Стоун-Айленді із Моргенштерном. Так. Він слухає реально Моргенштерн, головна бірка Стоун-Айленд, польона там. Багато, просто не можна теж про всіх націоналістів так в Києві судити, але дуже багато зараз їх маса так пішли, і в нас загальна картинка така якась, прийняття, блін, щось не то, воно реально соромно стає, потім думаю, блін, я піду на марш там 14 жовтня, потім думаєш, так куди, та ну для чого. Але інколи говорять такі слова, думаю, блін, чи я нічого лишнього не сказав, та ж живу в Києві, зараз ти будеш йти якийсь там, типу, а, блін. Договорився. Хоча я інколи думаю, блін, вони такі праві, але я там для правих тих самих ідей, для відновлення української історії, в знаннях там в історії, ну. Блін, хочу себе хвалити, але вони з них, я ж кажу, більшість упаунсов, все тут багато про що сказано там. А про січових стрільців, чи умовних, хто такий там Міхновський, чи Коновалич, чи Дмитро Донцов, вони не чули в житті. А зато вони знають, що таке слонами. Так, іде по закладках фінку бувати. Ну так. Існує розповсюджена думка, в якій Україна постає такою жертвою багаторічного зґвалтування окупаційними режимами, різними окупаційними режимами, російським, радянським. Як ви вважаєте, який з окупаційних режимів, взагалі, якщо прийнятне таке формулювання, приніс Україні найбільше проблем, горя?
Ну, звичайно, у нас популярно і модно все на селок спихати, що це найтрагічніше. Це, безперечно, була трагічна доба, але як не крутити, це теж почасти правда, що нам пишуть багато в коментарях, що навіть житловий фонд сучасної України, там на 80%, що складається з радянських будов, на залізні дороги і все. Ну, тобто таку якусь індустріалізацію, механізацію, всі блага цивілізації, по суті, за селка були принесені. Але при тому і багато горя від них було. Але на мене, моя особиста думка, найбільшим жорстким і жахливим окупаційним режимом все ж таки була Російська імперія. Це після березневих статей, коли остаточно розпалась Гетьманщина, коли до нас прийшли брати, в лапках, знову, бо я інколи це на відео говорився, які брати, чому їх так називаєш? Люди так не відчули в моїй мові це. Братам. Ці слова, ми ж не скажу лапки, так. Тоді почалося найбільше. Нас зараз там згадують, що совки те знищили, але ж будьмо чесні, що в 20-х, кінець 20-х, початок 30-х років оця політика декоренізації, національна політика. В той період, мені здається, було більше надруковано україномовних книжок, ніж зараз друкується. Було знято фільмів україномовних, типу купа. При владі в Україні там керуючими ЦК були на місцях були етнічні переважно українці. Це кінець вже 20-х. Початок 20-х так, там була величезна єврейська, російська, різна, що їм не встановлював владу, але потім ж переважно це були українці. І потім я почав нещодавно десь в інтернеті так заглибився, почав ритися, оскільки в керівних органах Совка було українців етнічно. Це просто жесть. Там тільки головних було реально, правда? Там і Горбачов мав якісь коріння, і Хрущов. Та Черненка, Брежнєв. Там жесть. І потім, а ми все Громико, а ми спихаємо все типу, на них. Але Російська імперія, так. Вона реально на офіційному рівні забороняла українську мову, чого Совок ніколи не робив. А мова – це душа нації, вона знищила. Вона, мені здається, саме Російська імперія привила нам оцей комплекс меншовартості, оцього сільського холуя, котрий, приїхавши в місто, одразу повинен підлаштовуватись під пане, що зараз досі триває. Бо, на жаль, ми, вже 30 років незалежні, а це прослідковується завжди в своїх відео про це говорить. Це жахливо прослідковується, мені боляче, особливо серед молоді. Особливо серед нєфорської молоді, хіпстерської, тому що нєфори, там всякі хіпстери, вони ж хочуть завжди бути модними. В тенденції, в тренді, текти за течією нормально. Типу. І умовний той самий Клозер піти там на концерт, ну, Паліндром був україномовний концерт, там піти на якісь інші концерти, зустріти людей, щоб говорили українською, це ж таки всі там. А потім з ним починаєш порпатись в нього душу, там Черкаська область, Вінницька, Рівненська, Львівська, блін, чи що всі російськомовні? Ну, їм наче й соромно, ну, на них це тисне оця глиба з цього з кінця 17 століття, котра на нас насунулася і тривала до кінця Першої світової війни, коли Російська імперія на нас реально тиснула. Мені здається, що вона принесла найбільше горя, тому що от цей самий Збруч, різниця, вони ж прожили наскільки там, ну, на 20 років менше в Совкові, але різниця вже одразу колосальна, там, в господарюванні, в бажанні мати приватну власність. Проект Хащі на Закарпатті чи у Львівській області, в Чернівецькій області, він практично неможливий. Нам там важко буде знайти покинуті хати і мертві села. Там немає арабської ментальності настільки. Колгоспної, можливо, ментальність. Але чому тут знову ж таки привелася колгоспна ментальність? Не може щось вирости на несприятливому ґрунті, як на мене. Тут саме так Совок прожився, де адепти Совка, які відстоювали найбільше Совок. Це ж центрально-східно-північна Україна. Де найбільше прокотилася Російська імперія? Де вона найбільший вплив свій залишила? Я згоден, але давайте спробуємо уточнити такий момент. Чи всі окупаційні режими були згубними? Не однаково, не тотожно, а згубними для України. Ну, тому що, скажімо так, архітектурою і здебільшого, ну давайте відверто, ментальністю, та, рівнем якоїсь внутрішньої цієї цілісності, та, те, що називається англійською integrity, та, от, мешканці заходу нашої країни зобов'язані Австро-Угорщині, Польщі у тому числі. Ну, тобто, все одно, от оці імперії, які так само були, ну, я не знаю, можна ж, напевно, назвати окупаційними. Ну, от, вони якимось чином, ну, робили набагато більше блага, ніж було до цього. Ніж було до них, так? Я не порівнюю їх зараз з іншими. У той самий час Російська імперія, про яку ви щойно згадали,
Російській імперії ми зобов'язані якимось там архітектурними спорудами, які є, скажімо, в Києві, які сьогодні просто на наших очах руйнуються. Ну, в Одесі. В Одесі, так. В Одесі, знову ж таки. От. Я просто зараз намагаюся з'ясувати, чи от сам феномен цього окупаційного режиму, чи зовнішнього керування, от, наскільки він є згубним для України? Тут, напевно, в історичному аспекті потрібно це все розглядати. Чи могла в той час от Австрію чи Росію, чи Австрія була взагалі окупантом, Австрійська імперія, Австро-Угорська згодом? Чи вона просто, ну, певну міру, напевно, таки була окупантом, але якщо вибір між окупантами там російським і австрійським постає, то, звичайно, зараз, через там багато років, я би обрав австрійського окупанта, тому що це ж, напевно, найбільше таки на ментальності проявляється вперше. Ну, просто так, як шанують, скажімо, того ж самого кайзера в Івано-Франківську. Mm. От, це ж, ну, про щось це свідчить. Абсолютно. Я просто прошу зараз не збуджуватися істориків, альтернативних істориків і просто небайдужих людей. Ми дискутуємо з моїм гостем от з приводу саме плюсів та мінусів зовнішніх якихось інвазій. Давно, напевно, як все в житті, немає ніколи чорного, повністю ніколи білого. Немає абсолютних плюсів, мінусів. Саме намагаються так в фільмах і книгах інколи показати. Нещодавно дивився якусь російську реконструкцію. Тут наші враги, така табличка. Це буває лише в книжках фільмів. В житті все набагато складніше. І по певній мірі будь-яка окупація приносила певні плюси, але все ж таки, якби ми розвивалися як самостійна державність, там імперія, вона своя була імперія, ми когось підгинали, когось окуповували. Це було б значно краще для нас, для розвитку як українців, встановлення нас як державності. Ми б тоді диктували свої правила комусь, але не весь час нам надиктовували чиїсь правила, і ми змушені були. Окей. А як би виглядала, на вашу думку, Україна без зовнішніх інвазій? Це все починається, ця альтернативна історія, Василь Кожелян. Ні, слухайте, ми ж можемо припустити, якби там не було Австро-Угорщини, там не було Польщі, там не було Москальщини, як би Україна виглядала без цих всіх зовнішніх якихось впливів? Я насправді, напевно, не люблю робити оці речі, припускати, якби воно було. Нас, мені бабка завжди казала, якби на носі росли гриби, типу. Фіг його знає, як би воно було. Там ж купа якісь, ми знаємо певні історичні якісь там події, самі яскраві, як нам там Краївська унія, умовно, та початок першої світової, які дуже. Але вони відомі, якісь чомусь там прописали. Я не знаю, як нашу сучасну добу будуть описувати через 100-200 років. І швидше всього, якби ми там через 300 років воскресли, я завжди десь такий прочитав в новинах, там найважливішими там в кінці 20-го, на початку 21-го століття стали ці речі. Такі, бля, на що ви пишете, чуваки? Ну, умовно якісь. Я думаю, що про нас просто покажуть TikTok. Не знаю, ну TikTok це ж мільярди. Зробиш, маєш бути щось концентроване, якісь краплі, саме цей цинус, який відберуть, що про нас будуть дивитись там показувати. Ну, я не знаю, якийсь TikTok, де хтось смокче сам у себе. Тобто, наскільки збочена зараз і взагалі це суспільство? Ні, ну я просто, ну я ж не знаю, ну я просто. Я думаю, в 16 столітті хтось там себе сам смоктав, просто не знімав про це TikTok, правильно? Ну так, але до нас 16 століття доходили інші, так би мовити, інтелектуальні шари. Ну, на той час теж залишаться тільки інтелектуальні, блін. По цьому, ну тут просто це дуже, тут можна таке фантазувати, тут не можна двома чи трьома речами, мені здається, кілька годин не вистачить. Тут, знаєш, як я говорю, потрібно брати півторашку домашнього вина, сидіти і про це говорити. А Україна, в принципі, могла б бути, існувати, от, да, як сферичний кінь у вакуумі, умовно кажучи. На якому етапі, можливо, історії ми втратили цю можливість, на вашу думку? Тут знову ж таки важко. Багато хто звинувачує Хмельницького того. Угу. Навіть дуже крайні націоналісти пропонують зараз місто Хмельницький повернути історично його назву. А яку? Проскурів. Проскурів. Хмельницький називався до 54-го року Проскурів. Not bad. Ну так, стара назва, потім. Ну, але це все неоднозначно, тому що зараз, ми зараз можемо бути повністю незалежними і в цьому вакуумі? Я думаю, з тією моделлю економічною, яка існує в світі, ні. А завжди були якісь? Угу. Зараз є модель, типу у нас причина,
пояснення це нашої повної незалежності. Я думаю, що кожного часу насправді ми, напевно, живемо в такому геополітичному, географічному, і от в регіоні, що це неможливо. Це міст. Міст між Азією і Європою, і завжди ці перевали. І тут не могло бути по-іншому. З однієї сторони, ця інтелектуально, знову, може неправильно скажу, на сьогоднішній час інтелектуально розвинута Європа, і потім цей Дикий Схід, і завжди оце розривання. Ти не завжди можеш зрозуміти, куди ти можеш діти. Саме кордон, покордоння. І тут стати самим. Просто ми на вас пофіг, ні від кого нічого не черпати. Це потрібно бути мега сильними. Це якась суперальтернативна історія. Тут потрібно нам в 17 столітті було кулемети Максим винайти, вгородити ними кордони, і в той час дотамось огородити, тоді ми могли там. Але ж знову. Не було Маннергейма. Маннергейм, якби не хвалили нашу там Україну, там найкращий чорнозем, те інше. Насправді кліматично і по ресурсах в нас далеко не найкраща земля. Нас прийнято хвалити. У нас насправді важка земля, на котрій важко працювати. У нас дуже суворий, гидкий клімат. В всіх умовах завжди було важко жити. Ми не мали достатньо ресурсів, щоб бути самозабезпеченими. Ще причини, напевно, ще за ресурсу інтелектуального якогось, інтелектуально-ментального. Ми не могли обробляти той клаптик землі, як його обробляли німці умовні, котрі з піщаного ґрунту могли набагато більше урожаю витягнути. Буквально вчора дивився якусь нацистську агітаційну відео 40-х років, де там українською мовою, так цікаво. Де німець розказує, каже, ось це моя земля, я вирощую стільки-то землі, там українка стоїть, скільки ти, я вирощую стільки-то зерна, скільки ти зерна збираєш? То? Вона така, стільки, ти брешеш, ви не можете стільки збирати? Він каже, ні, ми правильно господарюємо. Вони ж так насправді було. З набагато біднішою землею вони краще збирали там урожаї, чи мали кращу вигоду з тварин, з того іншого. В нас це якесь все так було, щось буде пастися. Ніколи ми не були багаті. Якщо ми не були багаті, самодостатні, ми не могли цю утворити державу. Якщо відкидати фантастичні різні варіанти, там, з кулеметами, інопланетянами, дзотами, Маннергеймами в 17 столітті. Так. Які місця в Україні, з тих, які ви бачили, ви можете назвати 100% українськими от з точки зору автентики? От коли ти приходиш там, от для кожного з нас є своя Україна. Угу. От я, коли потрапляю, скажімо, в те саме місто Сватове, про яке ви згадували, от я приїжджаю туди, я відчуваю, це от моя Україна. Оце от так. Це от північ Луганщини. Особисто моя Україна, те, що я відчуваю? Так, з вас. Звичайно, це, напевно, батьківщина, це Поділля. Я обожнюю Поділля. Але якщо взагалом, те, що мені здається, от я думаю, ого, це так Україна би мала, типу, теорія, яка уявляється вона на картинках, всі там. Я толком не був на Полтавщині, хоча б мені хочеться її відчути зсередини, але з тих регіонів, де я поки що був, якщо взяти прямо так на карті, ще лезом вирізати саме місто Черкаси і викинути його, то це Черкаська область. Черкаська область. Так. От вона якась сама, мені здається, там найменше впливів чужих мов сталося, найменше впливів чужих культур. Це логічно, область не має кордонів зовнішніх ніяких, область сама в центрі України. От сама Кропивниччина, її принципово називаю Кіровоградщина, вона абсолютно вже якась не така. Вона зазнала впливу свого часу і сербів, і набагато більше російських впливів, і вона якась така по природі вже більш степова, дика. А Черкащина – це просто така зелена, соковита, з такими середньої помірності пагорбами, з білими хатинками Україна. Ну, принаймні, моментом мені так видалося. Хоча там багато стільки трагізму, особливо там за той холодний яр. Ну, ваше відео «Зникає Шевченківська Україна». Так. Хоча там все дуже класно. Ці села Шевченка і там на північ, там все дуже класно на фоні Холодного Яру. От легендарний Холодний Яр, про який там писав Шевченко, де в 20 столітті там виникали повстання, таке серце України, звідки це полум'я рвалось. Там дуже зараз страшна якась така безнадьога тут російської, краще, напевно, сказати. Там якийсь такий сум. Ну, там, звичайно, совки пройшлись повністю. Вони там вирізали мозок, пам'ять, все. Вони там таких манкуртів наробили з людей цілковитих. Тобто вони це робили більш наполегливо, ніж в інших місцях? Звичайно. Це свідома була політика? Однозначно. Холодний Яр – це був
там 19-20-ті роки повстання горіли по всій Україні, але таких масштабів і таких свідомих повстань, які відбувалися саме в Холодному Яру, ніде не було ідеологічних повстань. У нас зараз намагаються історики багато всіх абсолютно повстанських отаманів підв'язувати там під національну ідею. Але ти починаєш коло них копатись, блін, це жесть. Вони всі були соціалістами, соціалісти-комуністами, перекидалися. День за Махна, три за Григорєва, стріляємо УНР, з УНР стріляємо, давайте тут білі. Вони ніхрена не розуміли, що робиться. В кращому випадку це були сільські вчителі більші з отаманів. Так, це свободолюбиві були, козацькі в них цей дух був проти всіх. Ця влада достала, війна достала. Це мужики переважно були з Першої світової поприходили. Вони не розуміли, за що вони воюють десь там на території сучасної Польщі чи Словаччини. Вони гнили в всіх окопах, не доїдали, по них стріляли цими шрапнелями, труїлими газами. Він приходив в село, а тут ще якась дідькова мама. Приходить якийсь чорт там, що починає йому навалювати. Тут Ленін там це. Тут приходить якась Українська Народна Республіка. І яка Українська Народна Республіка? Тут ще 5 років назад в селі ніхто не чув слова українець. Всі себе називали тутешний, місний, тутешний, здешній. Ну приблизно так і було насправді. Якби це там слово українець лунало серед інтелігенції в Києві, воно лунало в Харкові, там в Полтаві, але в українському селі, ну, переважно там на Черкащині чи Хмельниччині, про це ніхто не чув переважно. Люди собі жили, ти жили. Пан є пан, я роблю, хожу там буряки сапаю. Нічого до мене немає. А от Холодний Яр якраз дуже яскраво на фоні цього відрізнявся. Він ідейно за весь час, якщо не помиляюсь, за всю історію боротьби Холодного Яру, вони ні разу не зрадили своїм принципам масово. Одиничні зради, як звичайно, як завжди, в всіх арміях, там повстання були, вони мусили бути, а от лідери цього повстання, загальна ідея повстання ніколи не міняла своїх прапорів. А і совки це розуміли. Це там завжди горіло, там вони Холодний Яр. Троцький сам згадує, Дзержинський згадував Холодний Яр. Вони мало що згадували в Україні. Загалом Україна і потім Холодний Яр цілонаправлено. Ну, і вони влили туди спеціальні сили, ну, постаралися. Вони розуміли, що там в будь-який момент знову може вибухнути. В 40-х роках вже похідні групи ОУН намагалися там пробудити цей вогонь. Кілька груп туди ходили масово, не намагалися, і тоді вони вже зрозуміли все, там немає що робити. За 20 років буквально було стерто все, що можна говорити на сьогодні, коли до 90-х років все. Це дуже ретельно витиралося. Яке місце з усіх ваших експедицій справило на вас найсумніше враження? Ну, Кропивницька область, оця Кіргородська, все ж таки. Плюс це така була, певною мірою, етнографічно, мого родово-пошукова експедиція. Ми з другом поїхали. Що я вивчав свого часу свій родові, шукав, хто я за походженням, звідки я, що. І знайшов, що моя прабабця в 32-му році, втікаючи від голода, мігрувала в Одесу. Почала жити в Одесі якраз з Кіровоградської області, Новоархангельського району. І я почав шукати її село. На карті його знайшов, на старих радянських картах, а його, в Гуглі його немає, ніде немає, нічого. Ми туди поїхали, почали шукати. Виявляється, від цього села сліду нема. Взагалі, на кладовищі десь 10-15 хрестів залишилось, навіть без табличок переважно. Нічого, просто голий степ, такий сумний, такий депресивний, що жесть. І село там останнє жити в 78 чи 9 році помер. Ну, до речі, це ми ж багато знімаємо про зникаючі, вимираючі села. І це, я не можу всім в коментарях відповідати, але потім думаю, нафіг вам відповідати, особливо там росіяни багато, вони заходять, вони нам додають перегляді, але вони, що там у хахло, поржають, заходять, подивитись, як у нас всі погано, не бачать, що в себе там робиться. І вони тому, що от ви доскакались на Майдані, це ваша незалежність, там типу садували до вимирання сіл. Але ж ніхто не намагався банально підняти якусь літературу, Вікіпедію галіму, там просто інформацію підняти, відколи почали вимирати ці села і розібратися в причині їх вимирання. Села насправді ж почала ще вимирати масово 70-х років десь. І цей локомотив, ця куля була запущена тоді. А зараз вона просто по інерції триває. І зараз глобалізація це підпала, свободу дали. Що совок ще штучно утримував цих селян в селах, там, не даючи їм паспортів, нічого, вони сиділи, не знали, куди дітися. А потім, ну, так, закріпачили знову. Так. А потім їм дали в один момент свободу, і всі просто так. Це особливо за останні 10 років. Я це прослідкував з 2010 по 2020 рік, просто якийсь колосальний такий відтік. Мені здається, абсолютно не існує ніякої статистики, і цим ніхто не займається реально. Хоча б це можна, як на мене це не складно. Там якісь просто перемети, там, типу, Вася, візьми в себе десь там, вінківся в кожне село по зелену сільраду, зберіть реальну кількість мій населення, а не цю. По виборцях вони рахують. Блін, в моєму рідному селі на Хмельниччині, якщо я не помиляюся, виборців тільки що 600 чоловік. Я сів оце з бабкою, яка там завжди жде, кажу, а порахуй мені всіх людей в селі. Вона так прорахувала, мені здається, до 350 дійшли. Це з дітьми там 350 чоловік, а вони там 600. Ніхто
хто, вони десь там прописані, десь колись там були з 80-го року, він живе, дідько знайде, а може їх живе вже немає. І півсела стоїть пустих хатів. Статистики немає. Кажу, ми моментами намагаємося цю статистику. От зараз ми були на Житомирщині, в кінному поході, їхали. Я в один момент почав рахувати, так там припадало 30 пустих, одна жила хата. Ну просто жесть, а у нас є Чорнобильська зона, йдуть та фоткатись, покинуті хати. Це Чорнобильська зона, якийсь Діснейленд, певний. Хоча ми самі там знімали, намагалися, ну, відчути те, що щось цікаво, але там немає, там якось немає дійсно цієї такої тужливої трагедії, як всі інші в Україні. Там відчувається, що це був здоровий молодий організм, який в один момент штучно звідси переселили і десь в інше місце просто жити. А в цих селах ти відчуваєш, що воно просто все потухло, воно вмерло і всім було байдуже. І все полишалося там. Ну. Тобто там відчуваєш оцю агонію навіть, да? Так? Так, так. Ну, для мене там моторошно і страшно, там дійсно емоції, мама там якісь сльози, все всередині щось таке, блін, що то. А в Чорнобилі якось цього не було. Можливо, за рахунок того, що ми там зайшли, там автобуси туристичні, там то, тут магнітики, тут шарфи, всі їздять, китайці, тут, блін, ти думаєш, боже, ну Діснейленд, Софіївський парк в Умані. Ну, і всі там, ой, які фотки, ці сумні, якусь цю ляльку пістану там покладу, три фотографії, там вже нічого немає, там просто скали все в цьому Чорнобилі. Навіть самих віддалених селах. Сталкери, фігалкери, просто там туристів не знаю скільки, блін, більше, ніж грибовці біля Одеси. Через Чорнобиль проходить. Вивезли все абсолютно. Але при цьому ніхто не хоче подивитися, що умовно від Києва від'їхавши 70-60 кілометрів, з траси в бік 2-3 кілометри, ці самі Прип'яті стоять в Чорнобилі. Ну, немає п'ятиповерхівок, там 9-поверхівок, як в Прип'яті, але приватні будинки. Але ці штучні, вони ж набудовані в кінці 70-х, 80-х в Прип'яті. Вони навіть, мені здається, духом людським не просяклися, ці будинки. Вони такі пустишки, якісь пап'є-маше. А ці споконвічні будинки старовинних українських сіл, які там сотнями років були, там в них люди народжувалися, вмирали, сім'ї були там, місили хліб, скисало це все молоко, ці запах. Заходиш, інколи враження, що там цей запах стоїть, борошна, муки з хлібом якимось печені. І тут воно в один момент просто відрізалось, тому що внук з тих чи інших причин став якимось російськомовним гопніком, смахався в Київ на Троєщину, там сидить і на все забув. Начхати він покидав фотографії своїх там рідних, і все, а, да, типа, блін. Ревасик є в Києві, там хата якась, пофіг. Типу така жесть. Для мене один з найсумніших випусків вашого проєкту – це про Сумщину. От, я коли дивився Сумщину, то я впізнавав насправді там Луганщину. І Луганщина так само межує з Росією. Ви, до речі, там на початку відео згадуєте, що Сумщина посідає там друге місце за… Ну, якщо відкинути окуповані території, то перше зараз місце по протяжності. А, якщо, да, то зараз перше, так. Так, тому що Луганщина, ця кордон був 800 кілометрів, там, здається, 300, я вже сказав, сказали. Я сказав, в коментарях потім виправили, написали, здається, 500 чимось кілометрів. 500 чимось кілометрів, так. Ну, особливо, коли побачив оцю автостанцію. Автостанція – це жесть, так. Автостанція – це… Це насправді це Красний Луч. От є таке місто, воно зараз під окупацією, або Зорянське, тобто оці всі зникаючі міста, фактично, і я це все опізнавав. І у мене виникла думка, коли я переглядав це відео, чи не є це от такий занепад прокляттям прикордонних з Росією містечок та сел. Скільки от в цьому занепаді, Росії? Чи ми чудово і без неї справляємось? Одразу на скидку можу сказати, що я зараз можу 3-4 аналогічних станції знайти десь в Вінницькій, Хмельницькій області, там Кіровоградській, Черкаській, котрі не мають нічого до Росії, далеко від Росії. Але чи є все ж таки цей слід, це дифузія, проникнення російської цієї ментальності. Звичайно, напевно, вона є, але нам, напевно, ще потрібно досліджувати більше ці. Насправді, в прикордонних з Росією регіонах, як таких, ми насправді не були багато. У нас ще попереду Харківщина, у нас попереду Луганщина, вона вже давно, у мене рік, напевно, висить, але за рахунок того, що, блін, всі хлопці працюють, ми лише по вихідних кудись вириваємося, 2 дні, максимум 3 кудись можемо. Ми не можемо задалеко поїхати на Луганщину. Туди потрібно на 5-6 днів експедицію на організувати. Але мене дуже вабить північ Луганської області, це Старобільськ, Новопсков, так. Білокоракине, Сватове, Тому що я колись Мілове, Марківка. Я колись на Лук'янівці
Та ще на 5 місяців назад, ще 4 місяці назад я працював в хостелі адміном. Пішов підпрацювати там за смішні гроші, але в мене більше була ціль підтягнути англійську, щоб з іноземцями поспілкуватись. А там співпало карантин, що іноземців таких практично не було. Але було багато дуже людей зі всієї України. А зараз приїжджали, тут Охматдит поруч лікарня, вони дітей привозили в лікарню та інше. І я таку прямо соціологію робив, зріз населення по Україні, хто з яких регіонів, як вони заходять, не знаючи мене, якою мовою вони починають до мене звертатись. Як вони себе ведуть потім, якщо я українською відповідаю, як вони на це реагують, чи приходять до мене на українську, чи не переходять там. Це окрема тема, там можна цілий блокнот такої соціології продивитись українською ментальністю, але мене тоді дві жіночки прийшли, і в них така цікава мова була. Я їй зробив там скан їхнього паспорта, потім дивлюся, що це якісь цих районів Луганщини, північних, зараз точно не згадаю, якісь, і село якесь. Я в Google вбив це село, а дивлюсь, воно 2 кілометри від Росії, крайнє українське село, просто на кордоні з Росією. А в них така, а будьмо, а не зачекай, чого ти там. Якісь таке трохи дивно, там прямо як колись в радянських фільмах подавали українську мову якусь така. Ну, взагалі не суржик. Ну що, там знаєш, курган-агрегат, вони з Харківщини, як в них там така жесть. Це щось таке, не знаю, чи це пацани по приколу, чи в них дійсно так там в цих близнюках говорять на Харківщині. Толком там не був, ну там такий же суржик, що просто. Ну, є мілове, яке, в принципі, по вулиці кордон з Росією проходить, просто по вулиці. Там колись була прокуратура, стара будівля ще, і, умовно кажучи, людей арештовували в Україні, а туалет був на вулиці в Росії. Я вважаю, що це ідеальний стан речей. Символічно. Так, я вважаю, що це ідеальний стан речей, але, ну, просто, щоб ви розуміли, як там все. Тому можете розраховувати на допомогу. Я навіть до сватого навіть з вами б з'їздив би подивитися і показати. То, що я говорю, в мене в голові було Луганщина, російськомовний повністю регіон. Ну, такий, типу, слухайте, ви мене так зацікавили, все. Поговоримо після ефіру. І ми туди, типу, я цих жінок, вони так говорять. Почав, вона каже, да у нас все село так говорить. Каже, ну вже діти, як ідуть там в Лисичанську, да, нужно по-русски, типу, їжу в Київ. А тут я кажу, ну як? А я думав, що ну, вже прикордонні ці села, що вони всі російськомовні. Виявляється, ніфіга собі ні. І я дуже туди хочу це поїхати, прямо такий зняти фільм. Я розумію, що там теж все вимирає багато чого, але який би прямо такий може дух підняв. От Луганщина, яка насправді, а не то, що нам втюхують там, типу. Я думаю, що ви будете приємно здивовані. От я хочу себе теж здивувати, щоб Я думаю, що ви будете приємно здивовані. Чому? Тому що от саме те, що Луганщина. Північ Луганщини не була такою занепалою, а якраз була, ну, відносно повнокровною, і там були потужні фермерські господарства. Якраз це і стало причиною того, що там не пройшли референдуми і не пройшли у ці всі речі, тому що фермери сказали, що травень місяць, який референдум? Чувак, ми вже кредити взяли, нам саджати треба. От приблизно так руський мір розбився об українську прагматичність на півночі Луганщини. Ну, я так думаю. Ну, плюс, звісно, що хочеться вірити ще в ідеологічні якісь нюанси. Ще випуск про старообрядців. Мене вразив, яким чином. Ну, випуск, де були старообрядці, там не лише ним їм присвячений, це але... Це такі на коліні. Ми сиділи в вихідні, що зробити? Ідемо щось знімемо. Без підготовки, без чітко поїхали, щось зняли. Я розповідаю, чому саме це. Тому що частина моєї сім'ї, вони є вихідцями от саме з... Як це називається? Спільнота чи поселення, та? Поселення старообрядців на Житомирщині. Ага. Тобто у мене я. А яке село? Нітіна. Це район? Зараз не скажу. Ага. Тато був от нещодавно. Я до свого сорому не можу, навіть не знаю, я там ніколи не був. Але от я в моїй сім'ї, я перший хрещений був уже, ну, в такій в нормальній церкві. У мене навіть тато ще хрещений за старим цим обрядом. От. І я от коли подивився, да, як ці люди розмовляють, як от у мене виникло відчуття, що вони все одно, скільки вони там уже живуть? Вони живуть вже дуже довго. 300, да, 200 мінімум років. Да, 200 років. Вони якось примудряються зберегти свою ідентичність. Натомість, так, коли українець
знову починаю говорити неприємні речі, але ну, це факт. Коли українець переїжджає до Росії, він асимілюється і розчиняється в місцевому етносі, в місцевій ідентичності. І можливо, це і добре, тому що ми більш адаптивні якісь, та? Це до іншого. Ні, я просто кажу, я припускаю знову ж таки. Чому так, на вашу думку? Чому не знаю, завжди теж шукаю відповідь на це питання, завжди говорю теж про це відео, але це одна з основних, найбільших бід українців. Якби то, що ми просто в Росії розчинялися і так асимілювалися, це можна було б назвати нашою толерантністю. Там, але там, ж в Канаді не так. В Канаді, Канада, в Америці Канада, не Канада так. Канада окрема тема, зараз можу сказати, чому ми в себе всередині в країні розчиняємося. Угу. Вот же, причому там Росія, це ще хай би так було, да. Але хтось колись десь таке... Тож це, знаєте, як з вірменами, там, типу, найбільше вірменське місто на планеті. Там хтось каже, Єреван, то всі кажуть, та ні, Москва. Там, типу, що, ну, умовно, там, я теж колись читав статистику, що лише в Москві, якщо так розглянути, на 2-3 покоління там, до 2 мільйонів етнічних українців. Української мови просто таку зіро, так? Але, ну що Москва, окей, якби там, кажу, в нас дехто примудряється в Хмельницький виїхати з Хмельницької області, починати зараз, в 2021 році, починати говорити російською. А соціальні мережі, то що, напевно, половина людей веде російською. І десь це, воно, звичайно, вже краще стає, але, блін, я сам до 20 років був російськомовний теж. Ну, тому що я там живу в Одесі, в мене сім'я говорила російською, але я переключався, переїжджав в село. Але коли я виїжджав на публіку, там в Київ на якісь концерти, оці готичні, звичайно, я переходив до російської. Це я розумію цих людей. Я це інколи не можу пояснити словами. Це якраз, напевно, цей комплекс, це відчуття, що ти не хочеться бути виділятися. Людині ж притаманно, людина все ж таки стадна і соціальна істота. Вона хоче бути як всі. Рідко якісь є такі фріки, які хочуть виділитися, я не такий там абсолютно. Ну тому що вважається, що українська — це мова села. Ну, воно нав'язувалось так багато років. І українська, все ж таки, вона, напевно, лінгвістично звучить грубіше за російську, напевно. Вона не така. І да, у нас завжди говорять, що вона дуже м'яка. Я жив багато за кордоном, колись там підпрацьовував в хостелах волонтерів з різними іноземцями, сижу там з британцями, кажу, я говорю за українською, російською, а він каже, ви різні мови один одного розумієте, він там з України був російськомовний, він каже, так, я вас розумію обох, я кажу, а як яка мова звучить? І мені людей п'ятеро говорили, от не заангажовані, сторонні люди, каже, ну ваша українська грубіша. Каже, вона якась така більше ту. А російська не там, що лі, когда там такі починають. Можливо, це можливо, тут питання не в самій мові. Ми українці. Це в сонориці, можливо, так. Ми, в мові. Ми, чому? Я навіть зараз сам відчуваю. Я як бурмочу такий трошки, такий бут-бут-бут, таким, типу. А росіяни, вони починають, що, привіт, і такий одразу це якась така легкість. Можливо, в нас це на бурмочення, що ми завжди були такі перегнічені, а вони на піднесенні. Плюс. Ще плюс в російській мові, ще плюс їхніх лінгвістів, чи філологів, чи просто народу, вони не цураються новизни, нововведень в мову. А в нас є багато оцих, я їх інколи себе називаю на Фейсбуку фаріонщики. Оці такі, типу, упороті на мові. Там. Десь одне слово не сказав. Що ти дакаєш, гидко слухати, немає в українській мові «да», лише «так». Та чуваки в кожному регіоні по-іншому, і це нормально. То, що на Поділлі мотузка, то на Харківщині канат. І це не суржик, те, що нам нав'язали. Суржик. І давайте соромити суржика. У нас поняття діалекту взагалі відбили. В кожній країні, в Німеччині там, блін, я колись офігел, подорожуючи по Німеччині, що чуваки з Баварії не розуміли майже пацанів з-під Берліна. Я такий, та ну нафіг, як. Одна Німеччина, враження всі там, «Штіж бінгертумбен» нам німецькою говорять. Закарпаття. Там ми їх розуміємо, все ж таки. В Німеччині, мені здається, набагато більше. Я зараз по Житомирщині, там в Житомирщині свій рідний діалект. Є в нас суржики, де, звичайно, коли людина говорить там, типу, «Щас мені, навірно, нужна», типу, ну, це явний суржик або якийсь там, да, типу. Але мені зараз важко, я не філолог, лінгвіст, але відчувається, коли є діалект. А людина соромиться якраз діалектів в більшій мірі. Суржик ж такий, він, по суті, в українській мові в маси влився. Все ж таки з приходом Савка, з приходом масових засобів масової інформації, з появою там телебачення, коли люди масово почали їздити в міста. Тому що ж там моя прабабця, вона все життя не виїжджала практично за межі свого села, двох навколишніх на ярмарок. Вона... Ще культивувався оцей же ж образ потішного хахла, який говорить суржиком. Все одно.
Культивувався, але він культивувався де? В певних слоях, в певних прошарках. Там. Ну, на телебаченні, там штепсель та рапунка. Так, як раніше, коли люди там були в селі ізольовані, там, що, їм було пофіг, хто з них насміхається, вони самодостатні були певними. Що ти там? Вони ще сміялися. О, приїхав якийсь там військовий. Москаль, це ж не образливо. Ну, всім що вдома, солдати приїхали, солдат ще не приїжджали, а москаль ще хай там. І це затуркало. А потім воно з телебачення, з ним почало, типу, по телевізору дехто російською, то російською, це російською. А цей такий умний поїхав воєнним офіцером. Став, приїхав, що військові дуже почуті були багато років. Вони приїжджали, ну, блін, поважають в селі кого? Конюха Івана, чи який дослужився до старшини якоїсь там в Збройних силах Радянського Союзу, який чував. Звичайно, його більше поважають, в уніформі приїхали, в селі всі ходять в светах обдертих. Босі там до 70-х років ходили в українські села. І його починає, а він російською, він починає кидати ці словечки, вони суржик почали ці привозити, нав'язно. Що навіть до бабці, моїй бабці за 80 років, в неї там, інколи, вона каже там, на жар картошки, сама до мене. Кажу, а твоя мама так само говорила, на жар картошки? Вона така, мама моя говорила, ні, на смаж бараболі. Ну, бараболі це як означати діалект, тому що українське офіційно літературно, там картопля. Але в нас є крумпеля, є бульба, є бараболя, і це не можна назвати, а картошка це вже суржик, бо це чисто, хоча... Патата. У нас говорить патата в Україні? Так. Не чув ніколи, що в горлах. Хоча бараболя, це здається, теж з якоїсь чеської походи, чи що, ну, можливо, десь там, але... Але воно відчувається, коли навіть на манер чисто іноземну так от приноситься, ця російська нам нанесла суржика. А ще за того, що росіяни... Я навіть в цьому відео говорю, я їх поважаю за це дуже. Нам потрібно цьому вчитися в них. Оце зберігати свою... Я русський. І все, блін, 300 років. Все українські села, вони тут живуть і говорять російською. Я колись таки бачив ще за Совка і трохи після. У мене бабця моя, царство небесне, вона мешкала на Кубані. Ну як, вони з півночі Луганщини, з україномовного, з Новоайдарського, знову ж таки, району, поїхали, коли там потрібно було робити, як це називається, всесоюзною житницю, та? А хто вмів працювати на землі? Українці, та? Ну, дали нормальні зарплати, і вони поїхали туди працювати. І от коли ми переїхали до Ворошиловграда, я, коли їхав на Кубань, я там говорив українською в Ворошиловграді, я не міг говорити українською, а на Кубані говорив, і вся станиця майже була україномовна. Тобто, це якось... 80-ті? Це починаючи з кінця 70-х і до середини 90-х, десь так. А потім я вже побачив, як працює політика російської держави. Ми в 2000 році ми бабцю звідти забрали. Як працює політика от, власне, Російської Федерації, коли починають на кожен клаптик вільної землі кубанської підселяти адигів, інших кавказьких там представників, росіян з якихось неблагополучних районів і таке інше. І потім я коли приїхав за 3 буквально роки, я відчув навіть, наскільки змінився дискурс. Та? От саме в лінгвістичному сенсі. А ти знаєш, що вважаєш, що там дійсно це була цілеспрямована політика РФ, так? Що вони це робили? Я це бачив, так. Тому що раніше там ніколи не було будинків, де їх почали потім будувати. І це ж не місто, це станиця. Це станиця, вона там 10 кілометрів від Азовського моря. Тобто це була свідома політика. Причому, ну, місцеві ж казали, вони ж не дуже політкоректні там люди, тому що, ну... Вони казали, от нам, вибачте, ну запікаєте, окей, каже, звірей понавезли сюди і все, і тепер ми боїмося тут ходити, тому що вони тут починають там свої порядки встановлювати, ось як казали. Ну, можливо, в тому регіоні так відбувалося, але я прислідковую таку тему, що найбільшим стиранням етнічних, там, культурних, мовних кордонів стала глобалізація і поява масового інтернету і благ цивілізації. Якби там Совок, що там не притисняв, чи Російська імперія, але гуцули в Карпатах були гуцулами десь до 90-х років. Вони виглядали там в автентичних костюмах і з тримбітами, умовно, і пасли свої черди на полонинах, а вони це повністю втратили от якраз з приходом там масових благ цивілізації, глобалізації ці. Вони в адідаси переодягнулися, там, в гумові шльопанці, нічим не відрізняються. І в тій самі в Карпатах румунських я подорожував. І був офігівший, коли зустрів дуже багатьох україномовних, а вони їх себе русини називають, румунів називають волохи, а потім кажуть, а наші діти вже по-волоськи тільки говорять.
А вони себе з України навіть ніколи якби не прив'язували, але мова українська, така цікава, офігенно, що там цілі села, я по тисячі чув, якщо мова вже повністю відкостерлась. В Румунії не було цієї політики. Румунія, ну, наскільки я знаю, може я запомиляюсь, фіг його знає, що у них там каша внутрішня. Ну, мені здається, румуни дійсно не притисняли, там не приїжджали, нікого не заселяли. Просто село говорило українською, а потім в один момент діти. Або вони щось інше пропонують. Можливо, напевно, в школі, і воно не популярне. От, ти розумієш, це ж було там, я не знаю, тисячі, напевно, років. Вони там жили і розмовляли українською, розмовляли. І потім просто десь починаючи з кінця 80-х, початок 90-х, до 30 років, за цих 30 років просто так мова зійшла на нуль. Якось як факультатив є в школі, хто хоче, побажаючи там ходити. Не забуваємо свої традиції. Вся абсолютно мова ціла, вся в телефонах, всі. Ну, можливо, то, що вони відчувають перспективу. Вони сидять, що це за русинська, українська, блін, відкрили новини. Це якась зачухана, незрозуміла країна над нами, де якась контрабанда, взагалі якась постійно жесть. Як не війна, то корупція, якийсь майдан. У нас не все ідеально, це взагалі якась там жесть. Ну, румуни так і думають про нас, якби нам ми себе не казали, ми класні, ми такі. В них все одно там спрямування, особливо після вступу в ЄС, вони всі намагаються там в Лондон втекти чи кудись в Європу. То мінімум румунську або англійську потрібно вчити. Нащо мені ця мова моїх там дідів, пердунів з села? Типу. Тому я думаю, все ж таки, думаю, в Росії теж почесть і великою мірою все ж таки глобалізація зіграла, а не. Але можу помилятися, може й політика. Коли дивишся ваші випуски, от іноді, я ж кажу, ми перед ефіром трохи поговорили там про музику, про візуальний ряд, так би мовити. Але от в якихось місцях просто відчуваєш те, що називається метафізикою, та, напевно. От, яке найтемніше з метафізичної точки зору місце в Україні, на вашу думку? Так, що аж. От на Донбасі, але ви туди зараз не приїдете. Це от десь в районі, скажімо так, Краснодонський район, там десь там, де йдуть оці тектонічні оці плити. От там ти коли виходиш, у тебе, я вже казав про це, у тебе виникає. У свідомої, тверезої, нормальної людини виникає відчуття, що земля хоче тебе просто струсити з себе. От такий просто якийсь страшний дискомфорт ти відчуваєш. При цьому ландшафт просто ідеальний, степ, там може бути озеро, може бути річка і таке інше. Чи відчували ви щось подібне в своїх подорожах? Ну, є оці відчуття, вони бувають фрагментальними там. Прямо ледь не до вулиць якихось, до окремих будинків. От може бути все село нормально, а потім якийсь шматок вулиці, ти просто відчуваєш, блін, що за дідько, а мама, що дійсно якісь чорти тебе тягнуть, там під землю якісь вікна забиті. Може, це більше прояви фантазії. Я не дуже там вірю в ці різні там, метафізичні явища, діри різні, там, потрібічні, там, все. Але щось воно таким моментом є, одразу спадає на думку і пригадується. Може, я до цього був накручений, тому що мені багато історій розповідали. Є на Хмельниччині, в Дунайвецькому районі, колишнє містечко, потім село Сокілець таке, яке внаслідок будівництва дамби на Дністровський ГЕС було відселене, тому що інженери розрахували, що воно має піти під воду. Звідти виселили всіх. Це велике єврейське поселення було, єврейсько-польське поселення, там кілька тисяч жителів було навіть на кінець 70-х. 72-й рік здається, їх відселяли звідти, там вже було 4 тисячі населення, а до приходу совітів там було до 15 тисяч населення. Але вони щось промахали, інженери, і в селі не затопило жодної хати. І воно село-містечко там з костьолом, з церквою, з цвинтаром, просто таким моментами, який личаківський нагадує львівський, з такими з гробницями, з саркофагами стоїть, і почав лісом заростати, покинути. Про нього, звичайно, багато ходить легенд, я від друзів своїх, там, музикантів цікавих, таких чуваків, там, археологів, котрі там копали, свого часу офіційними розкопками займалися, Кам'янця-Подільського, вони мені розказували, там, всякі, блін, ми там таке чули, що це саме страшне село, де тільки є, об'їздивши весь світ, там щось супер дивне відбувається. І ми з хлопцями колись туди вперше пішли, можливо, ми були вже накручені, ми щось очікували, але там дідькові мамі дійсно щось відбувається. Там, блін, щось було. Там, якщо щось не тріщить, то просто там є закинута церква, ну вона замкнута, не закинута, вона діюча, куди щонеділі приїжджають з оточуючих сіл вівіряни. В селі ж одна баба жила, коли ми були, самоселка, типу, яка приїхала, без світла, без нічого, така. Просто хорор, саме справжній, така замотана, чорна. Шкодую, що ми тут ще не знімалися на фотках, вона у нас є.
Ну, просто таке враження, що вона якась як з жорстких фільмів про середньовіччя, знаєш, якась така, на чому хвора, типу, може, я це не гарно говорю, але вона так виглядала, це з якоїсь такої з дірки чи обваленої хати вилізла, руки чорні, що літом, це літо, це весна була десь, квітень місяць, 6 хусток на голові, якось так замотаний, на одній нозі якийсь пакет, на іншій якийсь галош, щось така жесть. І така вийшла, щось там в городі цьому порпиці, такий город, як пів цієї кімнатки. Ми думаємо, йо-май, ну тупо відьма. Ну, так відьма з Блеєр. Да, відьма з Блеєр, так. Ну, та, там було моторошно, да. І в цій, ну, там хлопці спали під цією церквою, кажуть, ніч тиша, не вітру, нічого, церква замкнута. Бідна сільська церква, тому що вони розуміють, там нічого багато не можна залишати, нічого немає, там ні шкафів, нічого. І просто от, повна тиша, щоб кімната така була, і кинути шкаф отак. Просто такий, в цій церкві. Підірвалися, там ліхтариками світили, цю церкву не розпитали. Нічого. Це було субота на неділю. В неділю люди приходять на службу. Починають біля них, біля намета там ходити. Відкривають, вони дивляться, що тут буде. В церкві все ідеально. Це пустота. Ну, хлопці там такі, да, речі розказували, що дуже мрачняково. Україна язичницька країна ще? В нас суперкрута суміш християнства з язичництвом. Чому? Тому що ми якби офіційно християни, але насправді дотримуємося, самі того не розуміючи, інколи разом з священниками купу обрядів, котрі ще залишилися, дідько знає з яких часів. Починаючи там від смішного Івана Купала, котре попині як не могли вигнати, будемо, а дідько з вами перейменуємо, просто додамо Івана вам туди. Ну, воно там змістили за рахунок потім зміни календаря теж на 2 тижні, але ж загалом не міняється суті речей. Хто там намагає 22 червня, ну, воно по суті би так і мало бути, там, прив'язуючись до сонця, так. Але блін, бо якщо глибоко, то ж будь-яке християнство, що, на чому воно будувало теж. Сонце, хрест, всі там воскресіння, народження Христа, все. Все ж до циклів сонця, до язичницьких свят. Як би то не було. А ви християнин? Я агностик. Агностик? Так. Що вважаю, мені, напевно, дай Бог, щоб я до кінця свого життя зрозумів, чи варто щось приймати, чи ні. Ну, не можу, не вистачає мені інтелекту, обізнаності, щоб щось відкидати, критикувати дуже люто, або щось сприйняти на віру. І мені взагалі здається, що це вже є дуже архаїчним, певною мірою дикунським з народження дитині нав'язувати релігію. Я інколи це порівнюю з те саме, що ти народився там, скільки хрестять, пару місяців чи днів взагалі, не знаю. Ну, десь так. То саме, що тобі в три місяці там, ти будеш комуністом, все життя мусиш бути. Мені здається, це має бути свідомий вибір людини кожна, чи не так. Ну, як це своєї суті ж політика є, так? Релігія. А нам нав'язали, ти з дитинства, бля, ну щось, ну, мені не подобається, мені буддизм більше заходить умовно, мені це нав'язали, я там маю хреститися. Ну, мені відверто не подобається православ'я. Ну, найбільше з цих, що я бачу. Відверто, особливо МП. Особливо не подобається. В архітектурі, в їхній поведінці, в їхньому безобразному... Блін, це так непопулярно, напевно, в Україні говорити. Чому? Я завжди. Ну, наш православна, наш, хоча в Конституції у нас яка друга стаття, що написано, що Україна є соборною і так. Ні, ну це зрозуміло. Я просто я не бачу нічого поганого в тому, щоб сказати, що от МПшники, ну вони поводяться як тут, як представники гауляйтера якогось все одно. Тому що вони ходять в пропагандистські відділи, де їм нав'язують, вообще запромувають голову. Їм розказують, що робити. Ми зараз були на Житомирщині, блін, нормально. Ну я взагалі не можу це в ефірі показати фотографію. Ми фотографували це буде на відео. Ми зайшли в церкву, теж одна в село Кліщі. Це зона відчуження. Від села не села, теж стоїть одна церква, село Мертве. І там траса поруч. Туди заїжджають час від часу в церкву. Люди якісь там свічки, записки, ще щось. І стоїть такі стоси літератури. Я спочатку навіть не звернув, я пішов дивитися там на ікони, ми це знімаємо, щось там розказує, яка це церква, а поки мені чуваки просто кажуть, ти тільки глянь це. Відкриваємо там, типа. Внімання, чим грозит вакцинація. І щось починає там, ледь не 5G. Там, типа, пірсінг і татуїровки від сатани, все російською мовою, і типу, стоси, вся кутку бреда. Там, яке погане 5G, чому не можна вакцинуватись, інтернет – це зло. І ще такої, типу, ти думаю, блін, а ви ще принтер зло, на якому ви друкувалися? Російською, все російською. Там, в Житомирській області, де всі українською говорять. І ти дивишся на це, як може повага після цього з'являтися до такої церкви? А ти потім розумієш, ну, адепті, я здивований був.
У нас є відео з Рівненської області, кінець світу. Там, по суті, нашим провідником по цій місцевості став священник російського московського патріархату Павло Дубінець. Але людина, про яку я тільки хороше хочу сказати. Ну, просто я такий патріот України, я ж нього питав. Там, я вас не розумію, скажіть чесно, як? Чому ви... Він щось мені там намагався сказати, що ніякого зв'язку немає. Я цього толком не зрозумів. Але в мене реально якийсь когнітивний дисонанс. Я вперше, напевно, представника з цієї церкви цілком порядочну, чесну, розумну людину-патріота свого краю зустрів. А то ж переважно якісь реально відморожені агенти, котрі вливають нам сюди дебільну політику, взагалі не притаманну для цих країв. Реально, як не сп'ять жі, то тим ми єдиний народ. Там, приклад, оце мій районний центр з Хмельниччини, там є центральний храм, де там прославився цей отець багатьматки речима. І там прослідковувалось, як його оці адепти, прихожани, як вони голосували відверто за Бойка на виборах, потім за синіх цих партій регіонів, це відрижка як. Медведчука. Да, ОПЗЖ. ОПЗЖ, там вилетіло з голови. За ОПЗЖ і так далі. Просто коли всі, там націоналістичні настрої на підйомі після Майдану, а вони це тому, що їм там. А ну, вони йому довіряють, він для них догма, що він сказав, це святість. Вони там реально ходять і так, ох, що сказав священник, так ми типу робимо. Ну, в цьому плані мені набагато більш імпонують католики, тому що з ними набагато приємніше, цікавіше їх слухати, там кілька разів випадково заходив. Ну, це розмова, як в нас зараз відбувається. Сидять, люди говорять по темі, хтось там питає, я щось про Бога то прочитав, що це за фігня умовно? Розкажіть мені, це там стоїть, розказує. В протестантів ще краще, ніж десь. Хоча я ніколи не був, мені радили сходити на ці. Просто для інтересу подивитися. Ну, я дивлюся по плодах їх діяння. Там це ж написано в Біблії, так? Що робиться довкола церков? Яка стилістика церков? Це ці убогі золоті купола, це псевдосмак, ці забори профільні. Отут вони моляться, тут кучу сміття вона виносить з церкви збоку, в ярок кидає. Це все страшняк. І ті самі протестантські села, ми там були на Житомирщині ще десь. В село одразу заїжджаєш, в них викошено, охайно, рівненькі парканчики. Ті самі, блін, українці. Це не завезені там з Голландії люди, що українці по крові, все Ковальчуки, Панасюки, Шевченки. Інша релігія. Абсолютно по іншому світу сприйняття. Він стримає столярку, вони не бухають, тобто збирає гриби, ті чорницю, ті здають. Люди щось заробляють, на кожному подвір'ї стоять по 2-3 машини. Нема оцих чорних чуваках, зомбі, Walking Dead, оцих в камуфляжах, які ходять по селі в резинових шльопанцях з таким чорним лицем, такі. Ну це жахлива ситуація. В кожному українському селі таке. Це п'яні і люди, які взагалі не знають, що з ними робиться. Ну і навскидку завжди про це говорю. Ну зараз можна сказати, 5 самих відсталих економічно і культурно країн Європи. Ну, мовно, 5-6. Ну, можна сказати. Болгарія, Румунія, Сербія, там, ще балканські, хто, білоруси, україни, росіяни. І потім IKV розповідання всіх. Всі країни. Православні. Всі православні. Та. Православні. За винятком ще одної бідної Албанії, вона мусульманська. Ну, іслам, як на мене, це ще страшніше за православ'я. Ну, чим ортодоксальніша релігія, чим вона не змушує тебе мислити, а змушує тебе вірити в догму. Я так сказав, там поп, священник, і ти мусиш це виконувати. Це страшно. Це то, що вони називають там сектами баптистів ще якось. Баптисти, ну, є різні теж секти. Мені здається, баптисти якось мислять, стоять, щось говорять. Мені довелося працювати. Я в цій будівельній компанії багато працював по дереву. Ми робили вироби з дерева. Я працювався з хлопцями, цими, як там по-народному кажуть, штунди, там різні ще щось. Блін, одні з самих чесних, відповідальних людей, з якими приємно працювати. Які ніколи в тебе не намагають, ти можеш там лишити ще щось. А наші там православні там стирити, натягнути, обманути. Ти де на роботі, що ти не прийшов на 9 годин, а в мене дитина заслабла, потім ти через тиждень знайшли, він просто бухав, якщо мо десь там валявся. Ну, нічого, свічку поставить, це гріхи відпустять. Ну, так. А це ж язичництво. Це саме натуральне язичництво. Так. Ми відкуп, завжди носимо відкуп. Я десь когось це почув. Чи самі знайомий говорив, чи це. Ну, це як жертва, напевно, там. Ні, я, по-моєму, колись дивився в Яневського історія з м'ясом. Це було там. На кухню ж готував, якийсь це він десь десь. Хтось із його гостей колись так сказав, каже, нас по суті язичництво під християнським обліком. Походимо в церкву, але при цьому, ну, всі ж наші політики так роблять. Творим дерьмо, а потім лупим храм красивенький, і Бог нас простить. Віддаю жертву, правда? Це язичництво саме натуральне. Україна зникає? От ваше загальне відчуття? Трансформується. Змінюється. Змінюється боляче, а радикально змінюється. І певним, я б навіть назвав, народжується, а не зникає.
Тому що будь-яка країна, державність нормальна не може будуватися повністю на сільському прошарку населення. Селяни, вони ліниві, апатичні, вони можуть захищати з вилами максимум своє село чи три навколишніх села, що показали наші повстання. Щоб мислити глобальніше, більш глибоко, в масштабах держави, потрібно мати щось більше, потрібно більше осягати цю державу. Мені здається, на це здатне, як показує історія, на це здатне переважно міське населення, міщанське, якісь дрібних містечок населення. А українська нація теж може бути критика, як на мене. Ну, вона на своїй території ніколи не була монолітно міською. Так, ми завжди в кожному місті мали своє представництво міського населення, але воно завжди було в меншості і в околицях, по Києві ту саму. Якщо українці жили, то десь на краю Куренівки, там ще десь в центр був єврейсько-російський, польський навіть. Навіть німці, французів тут було більше дітьків мам, ніж українців. Я мовчу про Львів, так зі всіма містами було від там містечок по 5-10 тисяч населення. Вони всі були єврейські. Вони всі були польські, російські. Українці жили по селах, обслуговуючи персонал. Там огірків, помідор принести на городішка, де білі люди будуть їсти, типу, умовно. І як ми могли будувати державу? Ці будували нам державу. Це така була... Були, звичайно, там винятки Батурин, Чигирин. Це винятки. І це не були великі гравці на полі ігр міст. Типу на фоні там Львова, Києва, Одеси свого часу, яка виникла. Нове місто, але все рівно. Зараз українці за рахунок того, що село вимирає, це внутрішньої міграції, куди переїжджають міста, дуже, дуже масово ми наповнюємо міста, сільське населення. І багато хто русифікується, багато хто зберігає, але з часом я спілкуюся з багатьма людьми в Києві, лише трошки більше 2 років, і мені навіть здається, я вже почав помічати, як все рівно там чи там з'являється більше таке українське. А мені говорять люди, котрі тут протягом 30-40 років на це дивляться, кажуть, це просто кажуть, в 91-му, тут, 95-му послухав, скільки було української в Києві, умовно. Або російськомовних, скільки російськомовних, але про українських людей, теж в тому самому Києві. У мене знайомих просто купа. А села, ну якщо вони живуть особливо в селі, ти переважно тобі байдуже. Вихідці в села, котрі живуть в місті, вони і день, вони щось горять. А чи має взагалі сенс патріотизм, якщо ти не намагаєшся відродити принаймні власну мову в собі? Я розумію, що є винятки, там, скажімо, там солдати, яким ну точно не до того, щоб зараз там сідати і вчити українську. Їм потрібно виконати бойові завдання, дати відсіч ворогу. Але от тут патріоти, купа російськомовних патріотів. Я, до речі, у другому сезоні «Антиподів» ми досліджували цей феномен з багатьма різними відомими людьми, і так однозначної відповіді і не знайшли. Чи може бути, ну я не хочу казати на 100% патріотом, я розумію, що мова це такий дуже умовний критерій, тому що бувають і україномовні мразі, і, скажімо так, гарний приклад завжди наводжу, що Плотницький, гауляйтер так званої ЛНР, він же з Чернівецької області, насправді. Але все одно, от ви просто сказали, що російськомовні патріоти. А в чому сенс патріотизму, якщо ти все одно не повертаєшся до свого? Ну, вони ж багато в чому пояснюють. Вони ж кажуть, що в діях патріотизм, там, а не в мові, в показусі, ці вишиватності, коли ти бігаєш в вишиванці, все показуєш. Говорити українською – це не вишиватність. Це створення нового… Вони інколи це так називають. Це створення нового дискурсу, повірте. Так, я розумію. Скажімо, я теж можу брати, як не хочу зараз тут ганяти різні прізвища, російською інтерв'ю, запрошувати російських якихось там, або російськомовних виконавців і медійних персонажів, і я усвідомлюю, що охоплення буде велике. І навіть коли у мене російськомовний гість, навіть якщо з числа патріотів, охоплення все одно більше, скажімо. Ну так. От. І нічого ти з цим не зді. Це ринок, це так, ну тобто так чи інакше, але все одно, який сенс в цьому патріотизмі, якщо ти все одно залишаєш себе, свою сім'ю, своє коло в російському дискурсі?
Сенсу може і нема, але перейти на українську – це супер, це важкий. Я нагадаю, що я з Луганського. Я 20 років був російськомовним. Так, і мене в один момент, у мене відбувся десь всередині цей перелом, і я розумію тих людей, які не переходять. Тому що от зараз я в Києві інколи називав, блін, щоб в Києві почати говорити в Києві, в столиці України, українською, не потрібно мати яйця. Серйозно, це не так просто. Якщо ти не хочеш лишніх от таких типу поглядів, якісь пояснень щодня, роз'яснень, лишніх конфліктів, ти просто будеш хочеш, як всі, особливо в сфері якоїсь там бізнесу, в сфері бізнесу, торгівлі, модного життя якогось, тобі потрібно бути російськомовним. Україномовний завжди як фрік якийсь все рівно виглядає. Ну я відчуваю це. Я вже звик, по початку все взагалі було. І то досі постійно доводиться. Що ти? Засуджую мало хто. Я пам'ятаю, як я почав принципово перше переходити десь в 2007-2008 році в Одесі. Там ще жорстче все на українську. Це була жесть. Коли кидали з кулаками на мене в трамваї, там типу Бандера, Ванючий, Панаєхаль. В Києві такого, звичайно, нема. Але цей холодок, це знаєш, це я інколи таке зробив порівняння. Це, напевно, коли чував в компанії такі сидить, всі толерантні, нормальні, але там ну, відносно. І він такий каже, я гей, типу, умовно. І всі такі, та, чувак, нормально, все нічого погано. Але є це, ви йдете там в парашу постяти разом, і ти думаєш, блядь, ну якась, ну, типу, умовно. Та хоч би мило не впало. Ну, власне, ні, не то, що страх. У мене купа знайомих і нетрадиційної сексуальної орієнтації. Чудові люди, краще там багатьох всіх. Але, блін. Напевно, у нас це природні, якесь виховання з дитинства. Знаєш, завжди ці були приколи. Не підар, той такий, якийсь все таки нагнітало. Але ти з роками лише починаєш розуміти. Ну, блін, це природа, це завжди було, є. Просто одні про це говорять, інші не говорять, інші цього соромляться. Ні. Але ну, я відчуваю, що в мене. І коли ну, в компанії нетрадиційної сексуальної ортації, ти так дивишся. І я відчуваю, що так само на україномовних. Всі, типу, ок, а потім такі. Блін. І в них там типа компанія стала там. Йдемо по пивку з кимось там випити. Ну, вони краще троє скомунікуються, хто російською говорить, тебе так. Ну окей, типу, воно весь час на тебе тут в Києві, ти тисне. І не кожен це може витримати. Не кожен це потрібно, блін, говорю, яйці, характер мати. Інші люди, блін, це депресію може закінчитися. Якщо ти весь час будеш боротись, а ще не дай Бог ти вразливий, а тобі хтось скаже, слиш, ти приїхав там, типу, умовно. А зазвичай такі кажуть, які самі 5 років назад приїхали з Козятинського району, умовно. Це зазвичай так і буває. Тому що люди якісь там зі сходу причать, вони навпаки такі, ого, нічого собі, чувак, типу, там, прикольно, типу, красива мова, там щось намагаються. А якісь оці, хто це колись сказав, там, неважливо хто, найбільші антисеміти – семіти. Ось так. Найбільші антиукраїнці – українці, якраз. І взагалі, відкрию секрет, я дуже вивчаю свій родовід. Дівчина зробила подарунок на мій на день народження, я зробив тест ДНК. Котрі на MyHeritage. Я робив. Так. Він, можливо, не повністю, але це зараз самий, якому можна довіряти, напевно, на планеті такий. І я був є, що в мене прийшло. Там зазвичай багато етнічних груп цих. Розбувають, в мене чітких 3 вчора прийшло. Я був певною мірою здивований. В мене маю практично 50% Балтія. Так само. Чітко вказало Латвія, Литва, так. Що звідти. Ну, в мене є таке припущення, що звідки є там, тому що в мене там прізвища в роду є матусів багато, які, ну, чисто такі литовські прізвища, і вони на Поділля переселялися якраз там 17 століття, 16, а раніше то там за Великого князівства Литовського взагалі фіг зна. Ну, я не думаю, що воно на 50% досі би збереглось. Хоча, як знаю, і потім 44, що там, 40% – це Балкани. Такі думаю, звідки в мене Балкани, які Балкани? І менше 10% Східна Європа. Це там разом Росія, Україна з такими, mm-hmm. з такими просто. Хоча я знаю впевнено, що мій рідний дід з Московської області. Повністю. Він чистий, тому що я думав, завжди росіянин, але він так. Там дуже трагічна історія. Ну, часи війни. І, напевно, в мене це бродяжництво, любов мандрувати, там до різних автостопів, десь від нього пішла. В нього там загинули батьки, йому було років 9, і в нього 4 молодших братів, сестер, яким по 3, 4 роки, 5. І він їх мав прогодовувати. І вони щось просто, війна, десь під Москвою, якраз ця історія там щось наступала, він їх не міг прогодовувати, в нього прямо там на руках хтось помирав з цих його братів. І він, коротше, це все не витримав, що сів на якийсь вантажний потяг з якимись бродягами, сам запухаючи золото, поїхав мандрувати по всьому Совку. І так щось близько там 5 років ще це бродяжничав, на товарних потягах, як зараз модно там зачіпляються, перекатувався, щоб вижити. Але для нього це, він помер кілька років тому назад, і мені прямо завжди виговорив, що це було по п'яні, це в нього травма була на все життя, покинути ну, рідних своїх. Малих, ну, по суті, на
якби на смерть, щоб самому якось вижити. Ну, такі жорсткі часи були, що нам зараз, я моментами його розумію, моментами ні, це дуже було. І потім, вже будучи дорослим, живучи в Одесі, маючи дітей, мені про це мама, дядько розказували. Хоча мама ще вона знала, що кудись він їздив, але куди не знала. Він тільки довіряв сину своєму. Моєму дядьку я розказував. Він колись напився дуже його, це так все. Він взяв прямо квиток з Одеси, полетів в Москву. І десь пішов до ту свою вулицю, знайшов до якихось будинків, там щось ходив, якісь як в фільмах таких, заглядав в вікна і, не знаю, правда, неправда, прямо впізнав якусь свою там сестру. Щось стояв там кілька годин, намагаючись зайти, не зайти, зайти, не зайти. Там. Я уявляю собі цю картинку, напевно, не згорла якусь горілку випиваючи. І таки не наважився зайти, вона, наприклад, виключила там світло, він так повернувся назад в Одесу. Не зміг він зробити цього кроку. Але він був з Росії, так. Я думав, що в мене буде більше російських відсотків. Таке. Топ українського Ютубу. Три канали, які ви дивитеся. Блін. Ну, які вам подобаються? Прям. Я гнила дупа, насправді мало що дивлюся, але те, що мені подобається, вони незаслужено мають перегляд, як на мене, і підписок — це «Двоколісні хроніки». Як? «Двоколісні хроніки». Угу. Чомусь вони мені заходять так, імпонують. Я навіть не чув, але дуже добре, що якраз ви не такі розкручення називаєте. Блін, ну вони вже, напевно, років 10 займаються Ютубом, на відміну від нас. Я не чув. І на телебаченні їх десь ретранслювали. Я не чув, але підпишуся так. Сімейна пара, там вже з дитиною, котрі на велосипедах мандрують по Україні, по всьому світу. Таких, що мене дійсно вражають ще, крім них. Ну, цікаво, там атмосферно, там це домашній сімейний сільський такий влог «Дімон пройди світ», мені подобається. Хоча я зараз теж за браком часу не все дивлюся абсолютно. Ну, ми з ним знайомі, ми навіть разом з ним на Черкащину з'їздив після спільних відео, коли передивилися. Ну, повністю там розважальний формат, нам подобається. Ми з дівчиною своєю там піду в обід, щось якусь яєчню їмо з кавою, дивимося «Узу Лиманько». Це просто розважальний контент, такий тревелінг по Україні. Ми разом, до речі, це пересікалися на фестивалі першому україномовному, цю UiTube. Нас на одній там сцені виступали. Дуже приємна пара, вони хлопець з дівчиною. Ми один з одного так майже посміялися, тому що їх завжди критикують. Вони показують це найкраще. Вони йдуть якісь там краса, все таке ваніля, там ресторанчики, якісь равлики віддяться. Тут дійсно така красива інстаграмна картинка, щаслива парочка, яка насолоджується життям, показує, яка Україна класна. І тут йдуть хащі. Дум, трешняк, комунист під сумні гітари, якась смерть, бомжі. Типа щось таке понесли, вони кажуть, ну, нам колаборацію потрібно зробити. Якщо, бо нас звинувачують, чого ви не показали, у нас там нова школа з пластиком вікна, у нас якісь там ресторани. Люди, ну, блін, ну не можу. Це те саме, що домахатися там до Radiohead, чому ви таке все сумне граєте. Ну, стиль у нас такий, ми не можемо скапан зараз почати грати. Таке. А в них такий стиль. І найкраще, напевно, посилання з одного регіону їздити десь точно там. І вони, щоб позитивно все показували, а ми оце. Так це взагалі може бути топ. Я не знаю, вам можна інтегрувати у свій склад там когось з них, щоб ви показували оцю всю, оцей весь морок, а вони вишукували там. Разом в кадрі не знаю, чи ми зійдемося, тому що вони професійні телеведучі, вони працювали до цього багато десь на новому каналі, і вони якби. Красиві, охайні такі молодюди, а ми панки по певній мірі. Ми такі чуваки, що можемо 4 дні в наметах десь жити, митися в холодній річці, там, типу, прокинутися з будуна, десь йти через якесь село, там, пекти картоплю чорними руками, таке щось. Типу. Я не думаю, що вони витримують оцей наш формат. Та навіть я не впевнений, що я витримаю, але... А ми їхні, в них готелі чисто. Формат «Орла і Решки» практично тільки українські. Коротше, якщо поїдете до Сватово, то я там все порішаю. В наметах вам не доведеться жити. Останнім часом з однієї сторони аж подобається, ми зараз зробили кіноекспедицію, ми 2 тижні намагалися від зони відчуження Чорнобильську доїхати до Шацьких озер, верхи на конях і зняти про це кіно. Там наметів набрали, все. Так. Насправді експедиція тривала 11 днів, 3 у нас зрізалось там по причинах, які потім потрібно дивитись відео, бо не так це просто в житті, як складати у Google Maps в Києві маршрут. Ми пройшли трошки більше половини маршруту всього, але все рівно дуже цікаво, багатьох класних людей зустрічали. Що хотів сказати, ми з цього маршруту за ці 3 ночі ночували в наметах. Взагалі, при цьому наперед нічого не домовляючи. Але коли ми їдемо, бачимо люди з камерами, нам, а я вас бачив хащі, а я то, а ми ще на конях, це якось так людей, о, коники, а то все. Я взагалі, хто з ким, куди, нас там 5 коней, 8 чоловік, машина. Люди знаходили нам цілі стайні, сіна там давали, вівса коням приносили, запрошували в будинки. Я взагалі не люблю міцні алкогольні напої, п'ю їх тільки, ну, на якісь тусовки або якийсь концерт, коли подійшов, так пиво люблю. Блін, але це якась українська гостеприємність. Я, блін, аж втомився в цій подорожі. Я на 4-й день сказав, все,
сварився на мене вже, я не можу. Ну, в кожну хату ці самогонки, горівки, ці столи, ковбаси, гості, дорогі, баян, там співи якісь, ти такий, йо, там я алкашом стану, думаю, за ці два тижні, поки і рано. Ми там, а це ж не буває, там ми закінчили похід 7 вечора, наприклад, ті розпрягли коні, їх там понапували, щось роздягнулися. Самі, якось вже сіли за стіл 9, то вже 12 ночі, умовно, час, вже хочеш спати, а ще вставати потрібно в 6-7, там, максимум 8, вже знову збиратися, кудись їхати. Ти ще рано стаєш, там хлопці прості, які щось там бахнули з будуна, їдуть на тому коні, їх монголи куняють. І думаю, блін, мені ще щось розказувати, якісь думки формулювати. Да ну нафіг, дуже жорстко. Так і розповідаєте, як вам ви. Багато нам писали там якісь всякі хлопці, кажуть, я думав, ви націоналісти, а дивлюся вас в кадрі, в одному відео пиво, в другому горівка, фу, відписуюсь, уроди. Я такий, ну, щасливо. Ми прості люди, смертні, ми випиваємо, там, хтось з нас курить в компанії сигарети, так, ну, я не курю, ніколи не курю, мені не подобається. Ми ж не прийшли на Ютуб, що це таке, ставити себе святих якихось тут малювати, тому, ну, такі патріоти, ангели спустилися, і в нас всі методи і способи вирішити проблеми. Ну, ви показуєте села, вимирають, а як це змінити? Ну, ми, блін. Ось наша програма урядова, так? Проголосуйте за нас, голосуй за Хащі, партія Хащі. Так, ми думали, що там приколи, знаєте, це є зараз в Росії на Лівкін. Ти не бачиш? Ні. Уренгойське місто. А, оцей мер у них такий, да, типу, який, це, який на мурки постійно. Да, постійно, типу, вони там дуже так проганяються. Я коли перший раз побачив відео, я дійсно зрозумів, блін, це Росія докотилась до такої ручки, що це такий стьоп, а там все так тонко. А ми думали в один момент теж таку, типу. Хтось з наших розповідав про нього, я бачу. Оце ж у нього окуляри, що такі він носить на цьому. Там вже пішов, типу, мейнстрім вже такий, але перше відео це був топчик, реально, десь випадково в Ютубі побачив, я намагаюся взагалі принципово нічого російське не дивитися, ну це було просто таке смачне. І ми думали в один момент теж проорати, поржати. Так посьоба, але не знаю, чи багато хто це зрозуміє. Я думаю, мінус 10 тисяч підписників за день буде. Типу, умовно, якесь таке село там процвітає, що такий виходжу, там, значить, депутатським голосом цим таким конченим гарним. Типу, ваше село процвітає, у ньому сьогодні ще все гарно, цілі вулиці та охайні будинки. Я, і тут виходять пацани, та моя команда Хащі, все змінимо. Типу, розруху там в кожне село. І теж по приколу, хтось питав, як ви плануєте заробляти там, ну, ми вийти на якийсь рівень теж. Придумав таку тему, будемо вимагати хабарі з мажоритарників і голів ОТГ різних, там, наприклад, там, дзвоним якусь Сумську область, там, Оло Торстянець, ми ютуб-канал Хащі, подивіться нас, завтра поговоримо, дзвоним друг день, подивились, ми, коротше, їдемо на ці вихідні до вас знімати, або там 1000 баксів. Типу, умовно, або ми тут все, типу. А їм ж так неприємно, влада, там, на нас ображалась, там, влада цих чернівців з Вінниччини. Що ви показали? Да як? Да у нас тут в школі нові пластикові вікна, і там 23 квадратних метра, плиточки нові, цей дешевий типу, заклад на фоні треба. А люди живуть інколи дійсно це тільки бачать. От бачать отак і все, тут довкола все в лайні, все в тебе. Вони це не... І на нас ображаються, що ми показали. А ви наш фонтан бачили? Во-во-во, постійно це все. А ви, чого ви не зняли фонтан? Гімнюки, там такого нічого нема. А з Чернівцями взагалі смішно, там дуже багато коментарів, там десь півмільйона переглядів. Так. Скільки там людей, вони тільки загалок, що прочитали Чернівці. Там, що ви брешете? Наші Чернівці – обласне процвітаюче місто. Що ви зняли? Вони взагалі не викупають, не слухають. Там за перших 40 секунд відео розказують, що ми в Чернівці, що це Чернівці, а не Чернівці Вінницької області, які пишуться однаково навіть наголоси по-іншому. І все, і там далі одразу пояснив, щоб не було недорозуміння. Вони чи перемотали, чи не дивилися, потім, ну як, блін. Але про Чернівці треба, тому що я їхав, насипав нормально так. Жесть. Минулого року. Так. Жесть. Ми теж минулого року на велосипедах приїжджали, ми катались по Західній Україні, такий тур робили. Просто таке прекрасне місто і такий просто. По інфраструктурі одне з самих роздовбаних в Україні. Так, просто так, образливо. Так само, як і Кам'янець-Подільський, такий певною мірою мені рідний. Я на нього без сліз не можу дивитися. Я звідти виїхав, тому що він нагнітає депресію. Ці громадський транспорт, ці дороги, ці брудні тротуари. Там зараз змінився мер, нарешті з одвічного бандюка на більш пристойну людину. Я сподіваюся, в принципі, я цю людину знаю особисто і до цього завжди. Ну, молодий хлопець, який там був з ряда тих націоналістів, що я розказував. Простих таких, який ходив, там вірив на вишколи, їздив в Карпати, типу бігав, такий любив дійсно Україну. Хоча я розумію, що політика, напевно, теж псує людей, це влада. Але будемо сподіватися, навіть якісь зміни. Я зараз тут не живу в Кам'янці, але бачу там по Фейсбуку, там тротуари, там те зробили, що там не робилось десятиліттями. Там просто такі. Ну дай Боже, щоб не зорочити, не будемо на той. Так, бо місто перспективне дуже класне. Топ-3 української музики. Ну просто ви згадували паліндрома. Сучасно чи взагалом? Ні, ну сучасно.
Актуально. Я думаю, що якщо, якщо радити океан Ельзи, там, чи... Я б навіть в старому таки не радив. Блін, знову реально на першу на думку. Я і перед цим думав, от думав, що таке щось питання буде про музику. Навіть погортав свій плейлист і таке зрозумів, що реально з виконавців, от чітки, щоб я повністю його слухав за 2-3 роки останніх, окрім паліндрома, нічого такого не можу. Я повністю все слухав, все мені заходило. Буває в чомусь там одному проскочить трек, в тому другому, а потім все інше. От там є кілька нових треків, це теж популярна дуже музика, але один канон, ну, там Хуан Хе, наприклад, трек. Це шедевра, він крутий. Все інше мені, наприклад, не дуже заходить. Ще з виконавців, може я щось? Ну, тобто, паліндром, один каноє. Це з нових, так? Тому що так. Ну, я комунис просто не можу новим назвати. Але якби взагалі по музиці він на першому місці комунис. Це музика, яка зробила. Називайте ваше право, так. Завдяки комунис, якраз я і своїми хлопцями стали любити Україну, любити свій рідний край. Я на українську мову прийшов завдяки комунис. Колись він мене так вразив свого часу. Я слухав готичну музику, щирісно, це готика, метал, і там де всякі форми десь проскакувало. Що є там в українську? І там вискакував завжди старий Скрябін, комунист, Віша, хтось. І комунист просто... Але це музика, яку потрібно зрозуміти. Це не модна музика, це не слащава музика, яку кожен буде слухати. Просто музика заради музики. Це, блін, це як авторське кіно, якийсь арт-хаус. Тут щось треба... Ні, ну пан середа глибока людина, так. Жодних питань, так. Особисто з ним не знайомий, ну є там, як в кожної людини, звичайно. Я там не розумію маршів в дивізії Галичина, відверто це говорю. Моє ставлення про дивізію Галичину, може навіть, ну як людина, яка трошки цікавиться історією завжди. Я розумію дуже прекрасно, чому дивізійники це робили, які там люди були. Навіть на фоні УПА, що це високоінтелектуальні, високоморальні люди були. І в них просто був вибір, між якою окупацією там обирати. Але їм Німеччина була ближче за рахунок, ну вони вихідці всі народжені, а по суті за Німеччину, ну Австрія, Німеччина. Вони німецьку мову більше з них знали. Їм ця ментальність була ближче, ніж цих червоних, котрі сунули зі сходу. Це була еліта Галичини, по суті, і вони туди пішли. Але я ніколи їх не возвожу до героя, я більше вважаю, це трагедія. Це трагедія української інтелігенції, яка змушувала обирати між двох зол. Типу, на якесь перекинутися на одне зол. А дехто зараз там з націоналістів чи ностальгуючи за нацизмом намагаються їх ввести там в ранг героїв. Це потрібно, десь в душі я розумію, що це герої, якби, тому що вони любили Україну першочергово. Але для чого працювати на російську картинку і в центрі міста проводити марш там Галичини? Блін, та давай, мені здається, більше користі було, якби ми зібралися в такій студії, проговорили про цю Галичину, зібрали якісь документи, поїхали там, переховали, знайшли ще рештки, тому що їх ще повно решток під бородами, там кістяки валяються. Що щось такого умовно. Ні, ми для показухи ще зібрали цих 50 обнюханих феномалеток умовно. І зігів, тому йшли зіги кидали десь по Грушевського. А росіяни сиділи і отак хлопали. Не просто хлопали всі зі Скабєєви, всі російські новини прилетіли цим маршем. Як на мене, це сама явно проплачена галіма акція така, щоб дискримінувати український там націоналістичний патріотичний рух. Турборежим. Турборежим – це наша фінальна рубрика, в якій ми граємось в асоціації. Я хочу запропонувати, враховуючи специфіку того, чим ви займаєтесь, я хочу запропонувати вам наступний алгоритм. Я називаю вам прізвище відомої людини, а ви називаєте мені місце в Україні і коротко пояснюєте, чому воно населений пункт. Я подумав, місце, куди його відправити. Або місце, куди б відправили. Будь-що, місце, я не знаю, там, кар'єр, шахту, що завгодно. От, я не знаю, Жомову яму. Абсолютно будь-що. Погнали? Ну, я все ж таки буду намагатися географічно прив'язатися, ніж там Жомова яма, ваше право, це банально. Ваше так. Право. Я ж кажу, що я в цьому сезоні я навіть надаю право обирати з якихось альтернативних світів та вимірів. Будь ласка. Якщо хочете в Нарнію, точніше. Якщо хочете, вибачте, нахуй, то нахуй. Ну, от, так що, ну, така ситуація. Зеленський. Кривий Ріг. Банально, але хай там буде. Якраз в 95-му кварталі, в тому справжньому Кривому Розі. Порошенко. В Болград. Хай піднімає свою батьківщину малу. Медведчук. Соловки.
сама в'язниця в Соловках. Співак Олег Винник. На проспекті Перемоги цирк. Ну, хай буде. Не знаю, мені. І нехай буде Путін. Блін, отут. Альтернативні місця доступні. Як опція. Це, звичайно, так, у мене в одному відео була моя така думка. Я сказав, що як не парадоксально, але Путін – це істота, котра за останній час… Істота вже як річ, яка найбільше консолідувала українців. Це парадоксально, але так є. Ми об'єдналися, з'явився ворог зовнішній, котрого всі почали ненавидіти, і українці в чомусь хоч об'єдналися. Це завжди все було в тисячі сторін розтягувалось. Тому з такою думкою, хай він сидить ще там трохи, щоб нас консолідував. Що в мене є страх інколи, що якщо він піде від влади, а там прийде хтось інший, більш хитрий і розумний, він почне оцю гру. А ми ж браття, це шибалося, і це щось почне це все викручуватись, як вуш на пательні. А наших більшість, та ж да, це ж пішов, ворог цей був. Росіяни ж нам брати, і все, ну, все класно. Давайте знову об'єднуватись, і все, пані Сьос. Я дуже цього боюсь. Сподіваюся, що я помиляюся, що воно ж таки колись здохне. І місце йому, напевно, да, десь там, не знаю, під Кремлівською стіною, там багато лежить подібних йому. І якраз йому там місце, напевно, вже пора. Може, бабула, хай він там лежить разом з тою всією більшовицькою. Вона, напевно, найбільше йому навіть російською імперська наволоч не така близька, хоча вона і не похована, ще познищили всі могили, а там всі комуністичні ці вождики, вожді поховані під Кремлівськими стінами. Його десь там швидше всього і закопають, так само, я думаю. Ну там йому і місце. Тому що в історії він все ж таки відіграв величезну вже. Я не знаю, чим Путін закінчить, але всі погоджуються, що це людина, умовно, там, хто там згадає в світовій історії Кучму. Про Путіна будуть говорити в світовій історії. Умовно, про Сталіна ми говоримо. Він війде в підручники історії. Там не згадають про чехословацьких президентів, румунських, українських, таких пересічних. Про цього будуть говорити. Тому йому питання лише коли, от я боюсь помилитись. Тут, чи хай він ще побуде і ще поконсолідує українців, чи ми вже готові, ми зрозуміли наше суспільство. Мені здається, що ні ще, на жаль, але якщо йому місце, то туди під стіни вже в ту могилу, а потім, а з могилою кожен, що хоче, може робити, хто квіти покладе, хто вищиться на ту могилу. Десь так. Дякую.